Софія лягла на диван. Її охопила раптом болюча журба. Саме тепер, коли не можна було повернути Якова, особливо гострим ставало бажання побачитися, поговорити з ними ще хоч раз. Але Яків уже, напевно, далеко. І затримати чи повернути його неможливо. Не любить він мене більше. Не любить. Гарячково шепотіла вдова, сама не розуміючи того почуття, яке нахлинуло на неї. У коридорі почувся голос служниці. «Не можна! Софія Іванівна воліла не пускати вас в дім!» «З дороги, хамка!» – закричав Трохим. «Я тобі!» – Софія здригнулась, пізнавши голос брата. І ще не знаючи, що трапилось, але передчуваючи якусь біду, вона прислухалась до його квапливих кроків. Ось підійшов до дверей. Ось, не постукавши, розчинив їх і зупинився біля порога. Очима, в яких світився страх і розгубленість, він дивився на неї. «Застав тебе вдома. Добре. Ти не проганяй мене, ти вислухай». «Не говори, чого прийшов?» спитала Софія, суворо нахмуривши брови, готова до всякої несподіванки. «Знову що-небудь трапилося з Олімпіадою?» «А, з Олімпіадою?» перепитав він, дивуючись з того, як могла прийти їй в голову подібна думка. «З дружиною, слава Богу, все гаразд. Ось на твоїй землі господарюють комітетчики!» Софія підвелася з стільця. Незвичайна вість ужалила її в саме серце. Обличчя зблідло, в очах спалахнула лють. «Не розумію. Як це господарюють?» «Яків Македон організував їх, навчив, що треба робити. Їдьмо, їдьмо, Софочко. Бачу непорядок. Твоє добро хочуть забрати. Як можна таке допустити, коли б ти була чужою, а то ж рідна сестра, у тебе беруть, моя душа болить». Софія зволіла негайно запрягти тройку, через кілька хвилин разом з братом вони вже мчали до місця небувалої події. Трохим Іванович сидів мовчки, тримаючись обома руками за сидіння, щоб не випасти під час цієї шаленої їзди. «І навіщо вона так жене коней?» – думав він, не наважуючись сказати про це вголос. Софія, зрозумівши небезпеку, була гнівною, як ніколи. Вона зуміє зараз розправитися з тими, хто наважився потягнути на її власність. Але раптом її сяйнула несподівана думка. Може, брат навмисне придумав цю пастку, аби витягти її з дому і здійснити нарешті свій давній злочинний намір? Ця думка, з'явившись, уже не давала їй спокою. Спочатку Софія непомітно зиркала на сутулувату постать брата. Холодний вираз його обличчя не обіцяв нічого доброго. І вона все більше переконувала себе в тому, що вся ця поїздка є не що інше, як хитро задуманий підступний хід, який загрожував їй неминучою смертю. Вона різко зупинила тройку. Здивовано глянув на неї Трохим. «Ми ще не доїхали, Софочко». «Вставай!» Суворо і владно наказала сестра. «Вставай!» «Що ти, Софочко? Жартувати надумала, не час. Поганяй коней, зараз кожна хвилина дорога». «Вставай, тобі кажу!» закричала Софія, втрачаючи самовладання. Трохим зрозумів, що з ним не жартують. Покірливо зліз з файтону, спитав. «Але чому, Софочко? Чому ти мене гониш? Що трапилось? Чим я тебе образив?» Не відповідаючи братові, вона знову пустила тройку в галоп, а Трохим Іванович стояв на дорозі, дивився вслід, не розуміючи її поведінки. Софія скоро переконалась. Брат говорив правду. На сіножаті вона побачила великий натовп слободян. Чоловік у столярському фартусі дерев'яним сажнем відміряв ділянки. Час від часу він зупинявся, і тоді дід Михей старанно забивав у землю заздалегідь приготовлений і добре обтесаний кілочок. До нової небувалої справи завзято включилися жінки. Залишивши дітей і всі свої домашні клопоти, вони теж вийшли ділити Софіїну землю. Деякі жінки починали сваритися за ділянки, але їх швидко мирив чоловік у столярському фартусі.
Софія здалеку стежила за всім, що діялося на її землі, і була так приголомшена, що не вірила своїм очам. Люта злість захльостувала серце, запалювала гнівом очі, туманила розум. А вже знала, у всьому цьому самочинстві винен Яків Македон. Це він організував бідноту, а він навчив, як треба діяти. І ось зараз слободяни порядкують на її землі. Тройка помчала до сіножаті. Натовп завмер. Старий Михей кинув кілочки на землю і заступив їх собою, щоб не помітила багачка. Коні зупинились. Легко зіскочивши з файтона і стискаючи в руці батіг, бліда, спалаючими від гніву очима, Софія наближалася до натовпу, пильно вдивляючись у насторожені обличчя слободян, сковані мовчанням. «Це що ж ви тут робите?» Ніхто їй не відповів. Тоді Софія підійшла до столяра Македона, рішуча в своєму намірі. «Давай сюди сажень!» Андрій Степанович спокійно їй відповів. «А чи не поїхала б ти, Софіє, на своїх рисаках прокататися, поки ми наше діло закінчимо?» У натовпі засміялись. І цей сміх сильніше найогиднішої лайки вразив багачку. Підвелася рука з батогом, але столяр так глянув їй в очі, що Софія не наважилася його вдарити. «Геть з моєї землі, геть, хами! Ділитися ножать, кілочки забивати! Самовправствувати надумали? Геть! І щоб духу вашого тут не було, я вам покажу, як моїм добром розпоряджатися!» Люта, нестримна, підійшла вона до першого кілочка, щоб витягти його з землі, але несподівано виросла перед нею сукачиха. «Ти не займай! Чуєш? Не займай тут нічого! Це тепер моя земля! Народ мені її дав!» – сказала Марина, сміливо дивлячись в обличчя багатці. Давно її не бачила Софія. За цей час солдатка дуже змарніла, бліда, змучена, вона мала вигляд людини набагато старішої за свої літа. Немало, мабуть, зазнала Марина за цей час нужди, горя і всіляких злигоднів, які передчасно її постарили. Незмінними лишилися тільки очі, і світилися вони зараз холодним гнівом людини, яка зважилася на все, ніколи ще такої не бачила її Софія. «Ти живеш? Дай нам жити», – сказала Марина, ледве стримуючи лють. «А то погано тобі буде. Злими стали за війну. І ти нас не займай». Несподівано для багачки Марину підтримали всі жінки. Примчала на рисаках буржуйка. Землі їй шкода, кілочки зібралася висмикувати. Супроти народу хочеш іти? То хіба земля твоя, а чия ж? І згаром мені її відписав. У мене на неї документи складені. А нехай ці документи у тебе зберігаються. А землю ми розподілимо. Так вирішив народ. Він тепер над усім господар. Хапуги прокляті, жиру казяться. На голоді та на сльозах наших вони своє щастя будують. Ось Лук'ян скількох солдаток скривдив. Скільки землі він прирізав собі. Живе зараз, мов, повіщик. А нам що, пропадати з голоду? Почекай, ще й до нього доберемось. Не слухай її, Андрію Степановичу, знай своє діло. Міряй далі. Софія дивилася на жінок. Кожну з них вона добре знала, кожна ще зовсім недавно при зустрічах кланялась їй, а тепер оцих вдів і солдаток не пізнати. Софія не сподівалася на таку дружну відсіч. І дивлячись в обличчя Марині, відчула. Кілочок, яким відмічено її ділянку, стоятиме на тому місці, де забив його дід Михей. «По-доброму, прошу вас, ідіть звідси.
«Ідіть з моєї сіножаті! Не накликайте на себе лиха!» Перед Софією стояла Марина, пов'язана старою хусткою. Кофта на ній теж стара в латках, а спідниця і в будній день, і в праздники її носить. «Ти, Софіє!» Вигнала мене з майстерні. «А в мене троє дітей!» «Чоловік на війні!» «А в тебе грошей кури не клюють!» Знову підтримали Марину солдатки. «Горе ти не знаєш! Посиділа по холодній хаті з малими дітьми! Не те б заспівала!» «Чого їй у холодній хаті сидіти? У неї камін! Там вона свого кота гріє! Дітей не здатна мати, так хоч кота на руках погойдає!» «Розкажи краще, як на фронті з полковниками плуталась?» «Це діло темне, баби, про такі любовні зустрічі не розповідають, та й винуватити її не можна, адже у них вистрій такий розпусний. Кілочки їй очі мозолять. У сиріт останній шматок хліба відняти хоче, а ще багачка». «Так багаті ж, вони всі безсовісні». «Мій чоловік загинув на війні, залишилися діти. Ти спитала мене хоч раз, як я живу і що я їм, як діти мої одягнені. А чоловік за вас, буржуїв, голову свою поклав. Ти заробляєш тисячі, а нам навіть картоплі немає за що купити. Дорожнеча страшенна, грошей нема, а злидні з кожним днем дошкуляють все дужче. Як нам жити?» «Чуєш, Софіє, що говорять солдатки? Краще вже справді тобі поїхати звідси, поки не пізно. Сідай у свій файтон і прогуляйся. Ніколи нам, у нас своїх справ багато». Марина явно сміялася з слобідської багачки. Не почувалось і крихти колишнього страху чи покірливості. Навпаки, очі її дивилися гордо, сміливо. Якась незрозуміла сила, що таїлася в ній, дратувала Софію, викликаючи ненависті, дивне для неї самої почуття страху. З яким би задоволенням стябнула вона батогом по цьому виснаженому обличчю солдатки, яка так глибоко образила її самолюбство і гідність. Але вдарити не можна. А люди зараз же зімнуть її. Це зрозуміла Софія одразу і свою злобу надовго затаїла в серці. Не говорячи ні слова, вона швидко пішла до тройки. Солодяни бачили, як свою злість зганяла багачка на конях, і вони нещадно биті батогом, як навіжені, мчалися до слободи, залишаючи позаду густу і довгу хмару дорожньої пилюки. Страшно було дивитися в спотворене гнівом обличчя Софії. Немов божевільна, летіла вона на тройці, розмовляючи сама з собою. «А що? Боїся їх? Боїся? Вони все відберуть. І землю твою, і ліс візьмуть, і все багатство. Кілочок не зважилися витягнути. Марини злякалась. Прокляття!» Софія не помітила, як з придорожніх кущів горішини на дорогу вийшов Трохим Іванович і, піднявши руку, хотів було зупинити тройку, що летіла, мов вихор. «Софочко, спинись! Спинись!» закричав він, відскакуючи вбік, бо інакше його могли розтоптати коні. Софія глянула на брата. Деякий час він біг слідом, сподіваючись, що вона може отямиться і підвезе його до слободи, але, помітивши, як швидко віддалялася тройка, він спинився, погрожуючи вслід їй кулаком. Софія не оглядалась. Вдома чекали її неприємні телеграми з інтендантства. В них повідомлялося, що договори анулюються.
Софія покликала служницю і суворо наказала. «Хто б не питав мене нікого не впускати, я щось не здужаю». Софії на цей раз справді було погано. Кілька днів Софія не могла заспокоїтись. Старий Македон, якого вона раніше поважала, очолив бідноту. Ніколи не забуде вона того дня, коли байдужий до її лайки він спокійно виконував доручену йому громадську справу. Була земля в Софії, і немає її зараз. Одібрати нарізані Македоном ділянки їй не сила. Не стало стражників. І самого пана пристава на базарі піймали жінки, побили, обкидали грязюкою, і він ледве втік від них. Більше його в слободі не бачили. А люту злість затаїла Софія в своїй душі на всіх, хто користується тепер її землею, але особливо сильною була ця злість на столяра Македона і Марину. Софія ждала слушного випадку для помсти. День і ніч горить тепер у неї перед іконами лампада. Софія сидить у кріслі, розглядає анульовані договори або, зачинившись у спальні, перелічує гроші, що взяла з банку. Саме ці гроші тримають її, не випускаючи нікуди з дому. А брат Трохим, як і раніше, блукає під вікнами. Його чорної тіні стало ще дужче боятися Софія. Вдень повз її будинок проходили солдати, що поверталися з фронту. З кожним днем у Свободі їх ставало все більше. Софія якось на базарі чула сама, як один з них, зібравши навколо себе слободян, розповідав їм про війну, про буржуїв, про Гришку Распутіна. Говорив солдат так само нешанобливо і про саму царицю Олександру Федорівну, німкеня з походження, яка займалася шпигунством, передаючи німецькому командуванню секретні відомості про Росію та її війська. Слухала Софія і інших солдатів. Особливо вразив її один безрукий, з Георгіївським хрестом, який сказав, що ця війна не потрібна народові, і що він на фронті чув більшовицьких агітаторів. І ті агітатори говорили про нову війну, громадянську, коли солдати із зброєю в руках, об'єднавшись з робітниками та селянами, підуть громити капіталістів, поміщиків, буржуїв. Не буде тоді, їм мовляв, кровопивцям, ніякої пощади від народу. Слободяни жадібно сприймали такі розмови, а в Софії вони викликали тривожне передчуття якоїсь біди в майбутньому. На базарі щоденно можна було бачити групи чоловіків, які розмовляли між собою про війну, про землю, про повалений царат. Люди, немовби, переродились, і звичайні буденні теми витіснилися темами світових масштабів, про долю Росії, про нові порядки, що їх принесла з собою буржуазна революція. Софію дратували такі розмови. Вона йшла додому і, просиджуючи годинами в своїй кімнаті, ніяк не могла забути всього того, що чула солдатських уст. Кожна постать у шинелі привертала тепер її увагу, нагадуючи про Якова. Багато солдаток, звільнених Софійної майстерні, кожного дня чекали на своїх чоловіків. У Слободі навіть поширилася чутка, що цими днями через станцію проїжджатимуть ешелони з солдатами, які направляються до Петрограда. Слободяни вірили цим чуткам і майже щодня ходили за 7 кілометрів на станцію, сподіваючись зустріти рідних і близьких людей. Дійсно, багато проїздило солдатів. Часом поїзди зупинялися всього на 2-3 хвилини. Іноді щастило якійсь солдатці зустріти свого чоловіка, і такій щасливиці заздрила потім не одна жінка. Оточивши земляка, вони жадібно розпитували в нього про своїх чоловіків, але нічого певного не міг сказати їм солдат, тому що він був на іншому фронті і тепер, кинувши зброю, повертався з осточертілої йому війни додому. Таких беззбройних солдатів проходило немало через Слободу і сусідні села, викликаючи у жителів особливу цікавість і заздрощі. На одній молодиці при появі солдатів завмирало серце у радісному хвилюванні і надії, чи не мій ото Іван з війни повертається. Але ближче підходив солдат, вітався до людей і йшов далі своєю дорогою, а ті, що чекали чоловіка, батька чи сина, заздрили тим сім'ям, які зустріли нарешті в рідній хаті найдорожчу для них людину. Не хвилювали солдати тільки Софійного серця.
Нема війни, нема прибутків. Одібрано в неї сіножаті. Тепер часто можна було бачити, як юрби селян ходили по полях, де столяр Македон відміряв ділянки. Кожний день приносив Софії нові несподіванки і тривоги. Замкнувшись у своєму будинку і цим, як їй здавалося, відгородивши себе цілком від зовнішнього світу, вона шукала забуття в самотності і молитвах. У такі хвилини погляд її звертався до ікон, освітлених лампадою, а гарячі, сповнені глибокої віри, слова летіли до Бога, благаючи в нього захисту і спасіння від злих грабіжників, що так нахабно зазіхали на її добро. У ящиках сховано, крім золота, ще десятки тисяч паперових грошей. Боязнь втратити їх була така велика, що Софія, часто обірвавши молитву, ручко підводилася на ноги, оглядала кімнату, де вчувалося їй підозріле шарудіння. Але все стояло на своїх місцях. Нікого стороннього не було, а вона чомусь довго не могла заспокоїтися. Схвильована і нечутно ходила по кімнаті, нагадуючи загнану до клітки вовчицю. Ніколи ще жадність і страх не оволодівали нею в такій мірі, як у ці дні. Увечері вона не тільки не виходила з дому, але навіть не наважувалася стояти біля вікна, пам'ятаючи, що з вулиці невідступно стежить за нею брат. Хто знає, може він добув собі зброю і влучною кулею заб'є її? Часом їй здавалося, що схованого золота вже нема. І тоді Софія, ретельно перевіривши, чи замкнені всі двері, підходила до своїх тайників, виймала скриньки, наповнені доверху золотими червінцями, тремтячими від хвилювання руками, починала їх навіщось рахувати. За дверима чи під комодом зашарудить миша, і Софія, здригнувшись, завмирає, прислухаючись до шурхоту. «Може, слобідська голота прийшла забирати в мене золото? Землі одібрали, можуть одібрати її гроші?» Вона швидко ховала скриньки, часто тепер спадала думка, що треба б золото тримати у лісі і там закопати. Адже все може трапитись. Можуть у дім забратися грабіжники. Може Трохим прийти. Ключі в нього, напевно, є. Та нарешті розлючена біднота може будинок підпалити. Сховаю в лісі. Поїду на тройці і сховаю. Так буде надійніше. Але думка про те, що за неї можуть стежити, і все її золото потрапить до чужих рук, стримувала Софію від цього ризикованого кроку. Золото зберігалося, як і раніше, в потайних ящиках під кількома замками, його цілість перевіряла майже щодня. От і сьогодні Софія сама. Горить лампада, світить у небі байдужий місяць. Його відблиски виграють на ворсклі, мов живі вогні. Добре видно над річкою білі від рясного цвіту фруктові сади. Співають солов'ї. Софія прислухається до їхніх співів, і вони трохи заспокоюють її, викликаючи приємні спогади з незабутньої юності. Хтось постукав у двері. Софія здригнулася. Всякий різкий чи несподіваний стукіт тепер лякав її. Підійшла до дверей і, не відчиняючи їх, спитала: «Хто?» «Я, Софочко, відчини!» Софії, немов би хто облив з голови до ніг крижаною водою. Вся завмерла від страху та моторошного передчуття якоїсь біди. «Не бійся, Софочко, це я, Трохим!» І замовк, чекаючи, поки сестра відчинить двері. «Не можу тебе впустити. Я роздягнена, я лягаю спати. Тоді я завтра прийду. І завтра не приходь. Ніколи не приходь!» За дверима кілька секунд було тихо. Потім він пішов. І чути було з коридору його кроки, що віддалялися. А коли вони затихли зовсім, Софія подумала, що він хотів мені сказати. В ній розгорілася цікавість,
Але страх був такий великий, що вона все ж не наважилася повернути брата і зараз через вікно стежила за його сутулуватою постаттю, що виднілася в безлюдному провулку. Чого він приходив? Може, хотів сказати щось важливе для мене? Але думка про те, що це був один із злочинних задумів його, заглушила в ній цікавість, породивши в душі нові підозріння, тривогу і страх. Ні, не пустить вона його в кімнати ні за що в світі. Та чого їй ризикувати? Адже їй відомі його наміри, його чорні думки. Він може накинутись на неї і забити, чи то ножем, чи пострілом з револьвера, або просто кістлявими пальцями задушить її. Як він проник? Невже впустила його служниця? Але служниці чомусь дома не виявилось. І це здивувало Софію, викликавши в ній роздратування. Як? Думала вона, метаючись по кімнаті. Залишити дім, не спитавшись мене. Та що ж це таке? Хто дозволив? Куди і навіщо їй потрібно було йти? Служниці не було довго. І повернулася вона дуже пізно із зборів, які проводив старий Македон. Софія накинулась була на неї з лайкою, але вперше на образливі слова хазяйки солдатка сміливо відповіла. «Не дуже кричіть, не лайтеся, а то піду до Македона, пожаліюся, а вже гірше буде. Тепер є кому за нас заступитись». Софія принишкла. Розгублений погляд її спинився на іконах, де блимав синій вогник лампади. Ледве чутно вона прошепотіла. «Що ж буде зі мною далі?» Довгий товарний поїзд прикрашено зеленню і квітами. На багатьох вагонах висять комачеві полотнища, а там, де їх нема, на всю довжину вагонів розгонисто великими літерами написано крейдле. «Долой війну! Долой 10 міністрів-капіталістів! Вся власть советам!» Багато станцій, полустанків лишилися позаду, і майже скрізь на їхньому шляху солдатів зустрічало населення, жадібно розшукуючи серед них своїх синів, батьків, братів. Якщо ешелон стояв чомусь довше, ніж звичайно, солдати виходили на перон. Іноді завзятий вояка, сміливо обійнявши яку-небудь солдатку, водив її в коло і починав під гармонію танцювати. Мелькали тоді спідниці, ковточки, хустки, чулося грайливе верещання дівчат, веселі жарти та примовки молодиць. І так до першого дзвінка. Та вже буває далеченько від'їдуть солдати від станції, а розмови все ще не припиняються. «Ось пошабашимо з війною, приїду потім сюди женитися. Дівчата тут гарні, а молодиці, бачив, яку я підчепив. Не бабочка вогонь, навіть у жар мене кинула від неї. З такою поніжитися, а? Я так скажу», – озвався хтось із дальнього кутка. «Звичайно, хороші баби є на білому світі, але краще за наших, слобідських, не знайдеш. Правду я кажу, земляче», – звернувся солдат до метелика, який сидів на нарах, задумавшись. «А, чого тобі?» «Дівчат, кажу, кращих за наших слобідських в цілому світі не знайдеш, правда?» «Так, так», – неуважно відповів метелик, думаючи про щось своє найпекучіше. За всю дорогу він ні разу не вийшов на перон і, лишаючись у вагоні, тільки стежив звідти, як танцювали і веселились інші. Сам же був до всього зовсім байдужий. Чим ближче під'їздили до рідних місць, тим сильніше зростали в ньому внутрішній неспокій і тривога. «Що ти, метелику, засумував? Все одно дружини в тебе, можна сказати, нема. Кудись до Сибіру загнали, на каторгу. Синок, напевно, у якого-небудь хутірського куркуля корів пасе. Чого тобі журитися? Сім'я влаштована. А на свою тугу та на горе плюнь, дунь, кинь лихом об землю. На душі й стане веселіше. Якщо нам за всім сумувати засохнеш, мов той сухар», говорив солдат, найкращий танцюрист, який найбільше боявся поранення в ногу, бо тоді життя для нього буде як сажа.
Проїжджали солдати повз станції, полустанки, міста і села, розповідали один одному про своє довоєнне життя, але найбільше розмови точилися навколо землі, що її почали відбирати селяни, поміщиків та багатіїв, не чекаючи декрету. З дальнього кутка почувся голос Кузьми Сукачова. «Чи вийдуть нас зустрічати?» Вставши з нар, глянув у куток, звідки озвався Гліб Колмиков. «Мені можна спати. Мене нікому зустрічати. Правда, черничка сподобалась. Біля труни прапорщика безсалого псалтир читала. Молоденька така, красива. Але вона не прийде. Черничка в їхній устав забороняє зустрічі з мужчинами». Хтось жартуючи порадив: «А ти, Глібе, без уставу дій. Вони черниці добрих хлопців дуже навіть поважають. А коли й трапиться якийсь гріх, замолять. Вони на це діло майстерниці, гріхи замолювати. Води б напитися. Фляга моя порожня», – сказав метелик, ні до кого не звертаючись. «Скоро станція. Кажуть, 10 хвилин чи стояти будемо, от і набереш. Вода тут добра. До війни я бував у цих краях. В економії працював на цукровому заводі. Завод тут знаменитий. Садів багато, завжди бувало на базарах і на станціях яблук, гори». Незабаром показався димар цукрового заводу. Величезні бурякові плантації, а ген там, за ними, виднілося село, заквітчене фруктовими садами. «Савелю, чуєш? Вставай яблука їсти!» – термосив Кузьма свого друга, і той, прокинувшись, спокійно перепитав. «Яблука? Та я, сказати тобі правду, не дуже їх поважаю. Ось коли б молочка парного, молочка я б випив. Тут ми сьогодні станемо». Поїзд зупинився. З вагонів вискакували солдати, бігли за одноповерхову будівлю станції, де стояли селянки з яблуками, грушами, молоком, хлібом, пирогами. «Ей, держи його, держи!» Гукала жінка, і метелик побачив хлопчика, за яким погналося кілька чоловік. Впіймавши, вони почали одразу його бити. «Де воно взялося, прокляте?» – кричала молодиця, триваючи в руках одібраної хлопця шматок добре засмаженої курки. «Яблука в садах обтрушують, тут тягнуть з корзини, повбивати їх, падлюк!» «Так і не тільки з корзини, а чого доброго й гаманець з кишені поцупить! Мовчите його, щоб іншим не кортіло! Бий його, негідника, глуши!» Хлопчика жорстоко били. Доки не впав він, знесилений, людям під ноги. «Хоч би здохло, прокляте! Життя від них немає! Б'ють їх, а вони живучі, мов кошенята! Дайте йому гарненько! Іще, іще!» Заохочувала молодиця, але, помітивши перед собою метелика, люб'язно запропонувала йому. «Може, солдатик курятини покоштує? Недорого! Жирненький шматочок!» «Не смійте бити хлопчика!» – закричав метелик. «Не смійте!» Люди розступились. На землі лежав босоногий підліток, затуляючись від ударів чорними, давно немитими руками. Його вже ніхто не бив, а він, зіщулившись, все ще лежав у пилюці. Метелик взяв хлопчика за руку, і той застогнав. «Не бийте, не бийте, дядечку, я більше не буду, не буду!» Метелик підвів його на ноги, і всі побачили, як в очах солдата засвітили здивування і радість. «Володю! Синок!» Обличчя хлопця було спотворене пилюкою і кров'ю. Розгубившись, він кілька секунд стояв мовчки, потім кинувся до солдата, чорними рученятами обхопив батькову шию. Солдат з очима повними сліз обіймав сина, дивився на людей, що перед цим били хлопчика, і вони одвертались, вражені несподіваною зустрічю батька з сином, відходили геть, соромлячись своєї недавньої розправи. «Ходімо, синку, води дістанемо, обмию тебе, з собою візьму разом, тепер ми вже будемо разом». І він повів Володю до крана з водою. Їх проводжали співчутливими поглядами, і навіть ті, що за хвилину перед цим бажали хлопчикові смерті, зараз говорили щирі, теплі слова. «Бачиш, де його батько? А мати, певно, померла, ось воно і виходить. Нема куди хлопчикові голову прихилити. Ні батька, значить, ні матері. Мимоволі красти почне, щоб з голоду не загинути.
Даремно хлопчика так побили. Нічого, присохне, як на цуценяті. Радість для нього яка, батька зустрів, рідного батька. У вагоні з'явився ще один пасажир. Суворий мовчазний Савелій подивився на Володьку, посміхнувся в борду ласкаво, сказав: «І чого, синку, поїдеш з нами? Ми тепер кривдити тебе нікому не дозволимо». І він витягнув з кишені велике рум'яне яблуко, дав його хлопцеві: «Їж, малий, та не падай духом. Я теж ось молоком підкріпився, з бачі станції молоко дешеве». І він знову ліжа, метелик, винявши з речового мішка шмат хліба, дав його синові, розшукав потім завалящу грудочку цукру, теж віддав Володі. Той з жадністю їв хліб, позираючи на батька підбитим криваво-фіолетовим оком. «Ви, тату, додому плітуєте?» – спитав хлопчик, і метелик здивовано глянув на сина. «Як ти сказав? Плітуєте? Це ж хто тебе навчив таких слів? А шпана!» Відповів Володя і, трохи зніяковівши, пояснив: «Хлопці такі, безпритульні». Син, наївшись хліба, ліг і швидко заснув. Зворушений сидів біля нього метелик і, ні до кого не звертаючись, говорив: «Сина ось зустрів, а дружина, може, в Сибіру, може, в тюрмі померла, нічого не відомо. Адреси немає, звісток від неї ніяких. Де її шукати, в кого питатися?» «Спитаєш, у Софії Ізарової. Без її участі тут діло не обійшлося. Спитаєш у неї, добре, скаже. Але буржуї тепер стали полохливі, і солдатів побоюються. Все тобі скаже». Поїзд мчав степом, вдалині кружляла галич, на обочинах дороги мелькали телеграфні стовпи, а на проводах де-не-де чорніли самотні яструбки. Солдати товпилися біля розчинених дверей, ще кілька перегонів, і вони під'їдуть до невеликої слобідської станції Новоборисівка, де, очевидно, багатьом із них пощастить зустрітися з своїми рідними. Майбутня зустріч хвилювала солдатів. «Чи знають у Слободі про наш ешелон? Чи вийдуть нас зустрічати?» – хвилювався Кузьма Сукачов, не відриваючи очей від тополь, що ховали в своїй зелені маленьку станцію. Минули будку залізничного обхідника, блиснула Ворскла, звиваючись у берегах, що позаростали очеретом, вербами та лозою. На маленькій душогубці плавав рибалка, закидаючи сіть. На березі стояла якась жінка, полоскала білизну, а потім вибивала її дерев'яним праником. «Риба в нашій річці водиться добра. Як закінчимо війну та зостанемось живі, приїжджай тоді до мене, Савелій, гостювати. Смачною юшкою тебе почастую. Приїду. Я люблю молоко, люблю юшку з оконів. А коли до юшки чарка горілки знайдеться, знайдемо. Моя Марина дістане». Через кілька хвилин поїзд підійшов до станції. Ще з вагона побачив Кузьма Сукачов багато знайомих облич. Серед них не було Марини. Що ж це вона? Не знала чи що? Майже всі солдатки прийшли, а її нема. Може, знову дома якесь нещастя трапилось? Яків Македон, не чекаючи, поки поїзд спиниться зовсім, зіскочив на ходу, і мати першою кинулась до нього в обійми. Стояв на пероні дід Михей, приглядався до солдатів, сподіваючись зустріти Тереня. «Дідусю, здрастуй!» – почув він знайомий голос, і дуже здивувався, коли перед ним, немов із землі, виріс молодий ставний солдат, зовсім не схожий на Тереня. «Ви що, дідусю, не впізнали мене?» Дід Михей заморгав очима, губи йому затремтіли, очі налились сльозами. «Он який ти став! Ну, здоров!» І, перехрестившись, обійняв молодого друга. «А мені кажуть у Слободі, діду, чуєте, наші солдати з війни повертаються, ходімо на станцію. Пішки б не дійшов, підвезли мене сюди, добрі люди, я бачу, правду говорили. Ось я тебе зустрів». Михей витирав пальцем сльози, дивився на Тереня, дивувався, як швидко той виріс і змужнів на війні за ці роки. «А я все хворію, сил нема,
Ходити мені важко, мабуть, скоро помру. В словах його не було і крихти страху, коли він говорив про смерть, яку ждав спокійно, готовий зустріти її неминучий прихід. Гостинець ось тобі приніс. Терень тільки зараз помітив у дідусевих руках маленький вузлик з яблуками. Ти їж, вони смачні. Недалеко від них стояв Яків Македон з батьком і матір'ю. Підійшов до них стривожений Кузьма Сукачов. Моєї Марини не бачили. Як же? Їхала на підводі з дітьми, повинна десь тут бути. І далекозора Македониха одразу розшукала свою сусідку. Біля палісадника твоя Марина, он, дивись, сидить на лавиці. Кузьма побіг до неї. Марина дуже хворіла, і після хвороби ще не могла ходити. Боязко тулилися до неї менші діти. Та яка ж то була для них радість, коли старший синок вигукнув «Тату!» і вихором помчав назустріч. Слідом за ним побігли менші брат і сестричка, але спинились в нерішучості, очевидно, не впізнавши батька. Кузьма перецілував дітей, підійшов потім до дружини. В очах їй світилася радість, на блідому, дуже схудлому обличчі загорівся рум'янець. Повернувся, і губи в неї затремтіли, потягнулися до нього, гарячі руки обняли. Але в цю радісну, здавалося б, хвилину зустрічі щось підкотилося раптом до її горла, і Марина заридала. «Бачу, гірке життя в тебе!» Він обіймав її, ніжно гладив голову, цілував мокрі від сліз щоки. Слава Богу, повернувся не калікою. «Жити будемо, дітей ростити будемо», і полегшено зітхнувши, вона додала. «Де ж твої пожитки? Збирайся. Багато солдатів повернулися з фронту до своїх родин, а я за тобою вже очі прогляділа. Все нема і нема». Підійшов до них Савелій, привітався з Мариною, поклав на лавоці речовий мішок Кузьми. «Ти що ж це? Своє добро на згадку мені залишити хочеш?» «Савелій», – сказав, звертаючись до дружини Сукачов, – «мій найкращий друг. Я з ним». Паровозний гудок заглушив голос Кузьми. «Попрощаємось». І Савелій простягнув бойовому товаришеві сильну руку. «Дякую тобі, Кузьмо. За все дякую. І тобі, Савелію. Ось обживемося трохи, в гості приїжджай. Зустрічатиму тебе як рідного брата». «Добре». Обнялися фронтові друзі, поцілувались тричі, потім Савелій сказав: «Може, ще й побачимось коли-небудь. Прощай». Він не міг уже догнати твій вагон і ледве встиг ускочити в останній. Стоячи біля розчинених дверей, Савелій довго дивився на маленьку станцію, що поволі зникала в густій зелені тополь. Поїзд мчав далі, на північ. Метушилися візники, одв'язуючи коней. На кожний віз сідало по кілька пасажирів. На першій підводі їхав Яків Македон з батьками і Глібом Колмиковим. Ніхто не знав, які думи тривожили в цю хвилину душу колишнього наймита. Хто дасть йому притулок? Невже знову доведеться йти батрачити до Лук'яна Безсалого? Мовчазний і зажурений сидів Гліб на підводі. «Як себе почуваєш? Не поранили тебе в боях?» — звернулася до нього Македониха. «Ні, обійшлося без поранень. А до кого ж ти зараз?» Гліб подивився їй в очі, нічого не відповів, схилив голову. Добра Македониха зрозуміла все і тут же запропонувала йому: «А ти у нас лишайся. Поки що будете жити з Яковом у світлиці. А там щось гуртом придумаємо. Чуєш, Андрію? Візьмемо Гліба до себе». «Звичайно, візьмемо», — відповів старий Македон, а молодий спитав, обіймаючи фронтового друга: «Чого зажурився, Глібе? Чув, жити будемо разом. Навчимо тебе столярного ремесла». «Навчимо. Мав я учня, Пимена Базалія. Сам він уже майстрував столи і стільці, навіть самостійно замовлення приймав. І тебе навчимо. Потрібно тільки бажання та зірке око до роботи. Тоді все як по маслу піде. Правду кажу. Я б хотів столяром,
«Зробимо!» – упевнено пообіцяв йому старий Македон, а Яків спитав у батька. «Не повернувся Пимон з тюрми?» «Нема». «Даремно страждає людина, за чужий гріх страждає». Густа пилюка, що нависла хмарою, заважала солдатам розмовляти. Повеселішав Гліб Колмиков, він вдячний Македонам. Давно хотілося йому навчитися столярного ремесла, і ця давня мрія тепер здійсниться. Настане такий час, коли він, зробившись добрим майстром, заробить собі грошей, збудує хату, одружиться з хорошою дівчиною, щасливо житиме. А це дуже важко – столи майструвати. Всяке ремесло здається важким, поки ним не оволодієш як слід. Навчимо. Будеш хорошим майстром. На другій підводі їхали Марина з дітьми, Кузьма і сусіда. Марина мовчки дивилася на чоловіка променистими очима, сповненими безмежного щастя. Кузьма ловив цей погляд, відповідав на нього посмішкою, але серце його стискалося від жалю до дружини. Оцією ж дорогою проводжала вона його на війну. Була тоді Марина молода, сильна, здорова, і ось якою вона стала тепер. Від її колишнього здоров'я не лишилося і сліду. Мовчки сиділи на возі діти, і кожного разу, як тільки погляд його падав на їхні безкровні, змарнілі обличчя, душу охоплював пекучий біль. «Рідні мої! Діточки мої!» Намагався він не дивитися зараз на них, почуваючи, що може заплакати, а йому не хотілося, щоб діти бачили його сльози. Одвернувшись, він розглядав рідні місця. Ось знайомі вітряки на краю Слободи привітно махають крилами. Так само, як і до війни, блищать у промінні сонця своєю позолотою куполи церкви жіночого монастиря Тіхвінська пустинь. Майже до самої річки тягнеться, вкриваючи гірські схили і Заровський ліс. Ось уже з'явилися перші слобідські хати, ще обшарпаніші і бідніші, аніж до війни. Неприємно вразили Кузьму розшиті покрівлі на хлівах, поламані тини, напівзруйновані паркани. Вбогість, безпросвітне горе були постійними супутниками більшості слободян, та найдужче вражав вигляд дітей. Вони вибігали з дворів на дорогу, обірвані, голодні. Ось найменшенький серед них чомусь одразу ж причепився до підводи, на якій їхав Кузьма, і, простягаючи до нього немиту ручку, жалібно прохав: «Дядечку, солдатику, дайте мені хоч отакенький шматочок хлібця або сухарика, нараз укусити». Кузьма вийняв з речового мішка сухар, дав його хлопчикові, і той, зупинившись, почав його жадібно гризти. «Наші діти не просять, Марино. Пробували милостину збирати, та не дають. Багато зараз сиріт під вікнами ходить». На останній підводі їхав Метелик з Володькою. Хлопчик дуже хотів побачити товаришів, яких залишив у Слободі. Їм він розповість про своє подорожування за ці роки, про те, які міста бачив, у яких селах промишляв з своєю братвою. Але не стане пригадувати Володька тих голодних ночей, коли, не маючи притулку, він спав на базарах десь під рундуками або в ящиках для сміття. Коли голодним викрадав у торговок чи хлібину, чи шмат м'яса, чи кільце ковбаси. Якщо не встигав утекти в надійне місце, його ловили і нещадно били. Ніколи не забуде днів, сповнених злиднів, лиха і постійного відчуття голоду. Його увагу приваблювали зараз знайомі поля, всіяні рідкими копами небагатого врожаю, безмежний простір неба з білими купчастими хмарами, що нагадували величезні снігові гори. Поруч сидів батько, він позирав на передню підводу, стежив за Кузьмою, його дружиною і дітьми, і заздрив йому. Як приємно було б Метелкові, коли б на станцію разом з іншими солдатками вийшла його дружина. І вони б, оце так само, як і Кузьма, обоє щасливі, поверталися зараз додому. Та, на жаль, такого не трапилось. І що далі, то сильніше овладівало ним почуття тяжкої непоправної втрати. Ось уже видно берези, де він прощався з нею востаннє, вирушаючи на війну. Але, під'їхавши ближче, побачив, що зеленіла тільки одна береза, а другу вже хтось зрубав, і від пенька встигла вирости густим кущем буйна порость. Метелик, не відриваючи очей, дивився на березу.
Згадки про минуле ятрили йому душу. Про все, що трапилося в Софійному домі, він дізнався від Якова Македона і був глибоко впевнений, що дружина інакше діяти не могла, захищаючи свою честь. Він, метелик, зробить все можливе, щоб розшукати її, звільнити з тюрми, повернути додому. Як важкі грозові хмари закривають голубизну неба, так невеселі думки затьмарювали в душі метелика радість повернення до рідного дому, де він знайде тільки запустіння, де кожна річ щоденно нагадуватиме йому про любиму дружину. Тяжко. І щоб хоч трохи розвіяти свої думки, метелик звернувся до Тереня. «Не втомився? Може, сядеш до нас?» «Нічого, я пішки пройдусь недалеко». І він ні на крок не відстаючи ішов собі далі. Його солдатські чоботи зробилися вже зовсім сірими від пилюки. Підводи завертали у вулички і провулки, солдатів зустрічали люди, лунали радісні крики, але чути було і ридання вдів, чиї чоловіки не повернулися з війни, поклавши голови на полі бою. Кілька підвід попрямувало до базарного майдану, щоб потім, приїхавши через міст, потрапити на Ковалівку, де жили Македони, Сукачови, дід Михей. І коли підводи звернули в рідну вулицю, Македониха першою помітила Таню, що гралася біля двору з дітьми. Але досить було їй побачити воза, на якому їхала бабуся, як дівчинка, покинувши гру, босонога, бистро і спритно помчала назустріч. «Дядечко Яків приїхав!» – кричала Таня, і оченята її блищали, мов зірочки. Скільки було в них нестримної хвилюючої радості, щирого захоплення. Яків простягнув до неї руки, піймав її, посадив на воза, але дівчинці швидше хотілося розказати про незвичайну новину. «Бабусю, от і не вгадаєте, хто до нас приїхав?» «Ага, не вгадаєте!» Вона, хитрувато примруживши оченята, спитала. «Знаєте хто?» «Тато і мама повернулися. Бачите, у палісаднику сидять, на вас чекають. І тато вже нікуди тепер не поїде. Їх випустили з тюрем зовсім. А мама мені бубликів привезла і дала солодкий пряник. Смачний, смачний пряник!» Скочив з воза метелик. Він чув, що розповідала Таня, і, обганяючи під воду, побіг до Македонового двору. Із палісадника назустріч вийшов Пимон. Його важко було пізнати. Він дуже постарів. Скроні й бороду вкрила густа сивина, поруч нього стояла виснажена, змарніла поля. Привітавшись, метелик спитав: «Ти, Пимоне, не зустрічався? Де вона? В якій тюрмі? Дружина моя!» Пимон глянув метеликові в очі, нічого не сказав, схилив голову. «Ти що? Ти говори, говори все! Хочу правду знати». І помітно бліднучи, він вимовив страшне для себе слово. «Померла?» «Померла», – тихо відповів Пимон. «На тюремному кладовищі поховали». Метелик ні про що більше не розпитував друга. Все потемніло в нього перед очима. Не пам'ятав, як опинився на вулиці, як дійшов до своєї хати і, побачивши на дверях заіржавілий замок, спинився. «А ключа я загубив. Ключа нема», – боязко сказав Володька, тримаючи в руках батьківську шинель і речовий солдатський мішок. Метелик зірвав замок, переступив через поріг нежилої, спустілої хати, важко сів біля стола, дивлячись в одну точку. «Ну ось і не повернеться вже. Ніколи не повернеться твоя мама», – сказав він якимсь чужим, тремтячим голосом. І раптом, одвернувшись, гірко невтішно заридав. Володька дивився на батька широко розкритими очима, відчуваючи, що сталася якась страшна, непоправна біда. Дивився і мовчав. Сонце схилялось до обрію.
десь збриніла, потрапивши в густе павутиння, муха. У затінку жовтої акації стоїть Софія, дивлячись на міст, по якому іде високий ставний чоловік. Чорні шаровари на ньому заправлено в хромові чоботи, голова сорочка підперезана шовковим поясом з китицями, тільки не в'ється, як у минулі роки, з-під околиша новенького картуза буйний чуб, звисаючи над карим оком. Повертає Яків з мосту на дорогу, і невідомо, чи зупиниться він, побачивши її Софію, чи, холодно привітавшись, пройде повз неї, мов чужий. Софія не зводить з нього очей. Серце їй б'ється дужче, ладне вирватися з грудей, вся вона поривається назустріч йому, любимому, жаданому. «Господи, — шепоче вона, — що ти робиш зі мною? Він завдає мені стільки горя, неприємностей, а я все ще люблю його». І мимоволі пригадалося їй в цю хвилину, як 3 роки тому повертався Яків з лісової гулянки ось цією ж дорогою. Ніколи не забути Софії того безумного вечора, коли вона каталася з ним разом на тройці, рискуючи кожної секунди розбитися на смерть. І не забуде вона маленької лісової поляни, де він голубив її, жадібно цілував. Сп'яніла від пристрасті, вона обіймала Якова, найлюбимішого, і була щаслива, вдоволена, як ніколи в житті. Та це все лишилося в минулому, мов сон. Яків знову повернувся додому, і, здається, надовго. Софія цілу ніч провела у млосному чеканні, не стуливши ні на хвилину очей. Ждала Якова ввечері, ждала опівночі. Він не прийшов. І коли вже на сході почала займатися яскрава зоря, тільки тоді, втомлена і ображена, Софія лягла спати. Яків не провідав її ні на другий, ні на третій день. Даремно писала вона йому записки, запрошуючи до себе в гості. Він залишався байдужим до її запрошень. Це дратувало Софію. Вже він розлюбив мене, розлюбив назавжди, і в його душі лишилася до мене тільки ненависть. Ненависть до буржуйки. Але вона отганяла геть такі думки. Їй здавалося, що Яків любить її, як і раніше, і досить залишитися з ним на самоті, як він знову буде її обіймати, голубити, цілувати. Адже зараз вона не така багата. Одібрали в неї землю, одібрали ліс. Одна лише згадка про це викликала в Софії шалену лють до людей, які так жорстоко її скривдили. Але вона розуміла, люди ці самі не відважилися б займатися самоуправством на її землях. Яків усьому винний. Він збирав бідноту, він учив, як треба діяти і що робити. Почуття любові боролося в ній зараз з почуттям ненависті до нього, фронтовика, який завдав їй стільки горя, посягнув на її матеріальне благополуччя. Вона не може ані забути, ані простити такої кривди і образи. І це нове почуття раптом примогло в ній любов. Ні, не хоче вона не тільки вітатися з ним, а навіть бачити його. Софія одійшла геть від різьбленого парканчика, а Яків, минувши Софійне подвір'я, пішов собі далі до базарного майдану, на якому височила церква. За церквою синіло озеро, плавали на ньому виводки домашніх гусей і качок, невтомно кумкали жаби, літали, черкаючи тонкими крилами по воді, бистрі невловимі ластівки. На просторому майдані людно, мов у ярмарковий день. Біля невисокої трибуни, прикрашеної гіллям сосни та червоним прапором, рясніли солдатські гімнастерки. Яків трошки запізнився на мітинг і, вибравши для себе зручне місце, сів. На трибуні стояв високий, лисий чоловік з лакованим ціпком у руках. Він часто поправляв пенсне і вигукував тонким жіночим голосом. «Я аптекар! Я, чи бачите, знаю свою роботу!» І знаю, що буває погано, коли нетямущі люди беруться за справу, яка, чи бачите,
їм не під силу. Дас! Який результат може... Що, спитаю я вас, громадяни, коли б курячу сліпоту лікували таким способом? Ми б, чи бачите, скалічили немало людей? Дас! Загомоніли слободяни, запитуючи один в одного. Чи я що жінка? Хто ж його знає? Не сказав. Може, ще скаже? А наша Маруся теж хворіла на курячу сліпоту. Так їй давали їсти печінку, і зараз все в порядку. Тихше, нічого не чути. «Я зробив перев'язку», – продовжував аптекар. «Я, чи бачите, допоміг людині. Але для чого я розповів вам про цей випадок? А для того я розповів, щоб застерегти вас. Народ наш, чи бачите, темний. Куряча сліпота лежить на ньому, як Каїнова печать. Вся країна зараз не здужує на цю хворобу. І хіба можемо ми доручити темним, но освіченим людям лікувати нашу нещасну Росію? Ні, не можемо. І можуть вилікувати тільки такі впливові, досвідчені політичні діячі, як Гучков, Родзянко. Тільки вони, чи бачите, покликані керувати країною і мають право засідати в установчих зборах. ДАС. Востаннє поправив на носі пенсне оправі, і, спираючись на ціпок із срібним набалдашником, зійшов з трибуни. А ловко приплів курячу сліпоту. Теж видно хлюст. Озвався непоказний на вигляд солдат, одягнений в захисного кольору вицвілу під сонцем гімнастерку і такі шаровари, засунені в юхтові чоботи. Маленькі зірки очі його стежили за аптекарем, і в них виблискували недружелюбні вогники. «Чи бачите? Тільки вони! Тільки учені. Чули ми отаких типів на фронті? Говорить, як меншовик. Ми теж вже знаємо, куди вони гнуть, куди завертають. Слово має священник Успенської церкви, отець Віталій», оголосив головуючий на мітингу Кузьма Сукачов. На трибуну випхався Піп у чорній довгій шовковій рясі. Вона вся так і лисніла під сонцем, особливо ж горів під промінням позолочений хрест на срібному ланцюжку. Священник, глянувши на церковні куполи, перехрестився і почав. «Православні християни, я хочу нагадати вам євангельські заповіти. Не вбий, не украдь. Християни, 3 роки лється кров. 3 роки наш народ зазнає всіляких злигоднів і мук. І коли б зібрати всю кров, пролиту на полях брані, коли б зібрати воєдино всі сльози солдаток, матерів та дітей, були б моря крові і ріки сліз. І горе спіткає той народ, який захоче проливати знову братню кров. Ми всі люди, брати, але в нашій країні є нехристи, євреї. Це вони придумали таке. Вони розшукали якогось там Леніна і в запломбованому вагоні привезли його до нас з Германії, щоб посіяти в народі смуту, неслухняність, розбій. Брехня! Ленін – вождь робітничого класу і всього трудового народу! Вигукнув з натовпу Яків. Але Піп тільки позирнув у його бік, нічого не відповів і так само гаряче продовжував. «І оцей Ленін! Він хоче посварити християн, багатих з бідними! Він підбурює бідних іти війною проти багатих! Насувається небачена гроза, страшна гроза! Темний народ умовляють братися за зброю!»
Хай буде проклятий той, хто підведе руку на свого брата во Христі. Хай блискавиця спалить його дім. Якщо він має дружину і дітей, хай страшна хвороба забере їх усіх у кромішний ад. І хай сам він, як прокажений, у струпах валяється на дорозі. Ніхто йому знеможеному спрагою не подасть води, і ніхто не прийде на допомогу, бо він буде проклятий Богом і людьми. Возлюби свого ближнього і не підіймайся на битву з ним тільки тому, що він багатий, а ти бідний. Треба поважати чуже добро і воздавати Богові Боже, а кесарю кесареве. А бідний батюшко, хай, значить, суху скоринку гризе, кинув уїдливу репліку якийсь солдат біля трибуни. Але Піп продовжував своє. Ми знаємо, на які діла підбивають вас, солдатів, німецькі шпигуни. Вони хочуть посварити руських людей між собою, посіяти недовір'я, смуту, внести в нашу сім'ю розбрат, заморити нас голодом. Тому ми всі, весь народ, повинні добре подумати, яким же шляхом іти нам далі. Кажу, єдиний такий шлях, єдиновірний, правдивий, як Слово Боже, це установчі збори. Туди війдуть багаті, війдуть і бідні на рівних правах. Вони разом вершитимуть долю народу. Тільки в цьому єднанні наш порятунок, наш добробут, наш спокій. Але поки скличуть установчі збори, ми тут у себе повинні вибрати таку раду, куди б увійшли багаті і бідні, щоб разом вони, як брати во Христі, вирішували мирські діла. І хай допомагає їм Бог. Амінь. Піп знову перехрестився, потім вийняв з глибокої кишені ряси носову хусточку, витер нею вкрите потом розчервоніле обличчя. Хтось подав йому руку, і попівська ряса зникла в натовпі. На трибуну вийшла жінка, а в сірій кофточці, чорній спідничині, пов'язана дешевою хусткою. Загомонів народ. «Дивіться, баба! Невже до мужиків говоритиме? Чудеса на світі! Бабу випускають! Адже у них у бабів, відомо, волосся довге, а розум...» «Що вона може путнього сказати? Державні питання вирішує. Збожеволіла молодиця. А ви хотіли, щоб ми тільки біля печей поралися? Та пелюшки прали? Ні. Жінки тепер рівні права мають з чоловіками. Зрівняли нас. Слава тобі, Господи! Чия ж вона така смілива молодиця? Не пізнав хіба Марини Сукачової?» Вона була першою у Слободі жінкою, яка відважилася виступити на трибуні. Тому так притихли люди, і багато молодиці чоловіків, що сиділи на траві біля озера, звелися на ноги, підійшли ближче, щоб можна було краще чути кожне її слово. «Що ж я вам скажу, солдати і солдатки? Я темна, неписьменна жінка. Важко мені з ученими людьми сперечатися. Але я хочу розповісти всім, як жили ми, солдатки, без своїх чоловіків. Як допомагав нам батюшка Віталій», – передихнула Марина, підвела голову, і очі її засвітилися рішучістю. «Довго мовчала я, а тепер скажу. Хай усі солдати знають. Ось біля трибуни стоїть молодиця», – повела Марина рукою в бік красивої, але бідно одягненої жінки. «Чоловіка її забито на війні. До кого піти за порадою? Пішла до попа, отця Віталія. Він головою значився тієї комісії, що повинна була б допомагати сім'ям воїнів. Прийшла, плаче, просить панахиду відслужити. А Піп що їй запропонував? Ну, вийди на трибуну, молодице, не соромся, скажи сама, хай тебе всі люди послухають». Але солдатка, згоряючи від сорому, не знала, куди подітися. «Не піду на трибуну, що ти, Марино, я боязка. Тоді я за тебе скажу, а ви послухайте».
Замість того, щоб утішити молодицю, допомогти їй чим-небудь, батюшка почав запрошувати її до себе на ніч. А панахитку каже, навіщо служити, грошей у тебе нема, платити нічим, а убієнного із зими все одно не підіймеш. Бреше вона! Вигукнув Піп, багровіючи від сорому і злості. Не запрошував її до себе, вигадала, все сама вигадала. Сколихнувся, загудів Майдан голосами. Хіба можна так батюшку ганьбити? Грішниця, повійся Бога, твоїми устами говорить диявол. Випустили бабу, на все життя себе осоромить. Нічого, хай розповідає, хай знає народ, які вони оці пастирі божі, розпусники. Вони можуть, вони такі, що ченці, що попи, жиру каляться, і вони дуже ласі. Марина не розгубилась і не зійшла з трибуни. Не брешу я. Все було так, як оце вам розповідаю. Не пішла молодиця до нього на ніч, і панахитки не відслужила по убієнному чоловікові. А натерпілася вже потім лиха з малими дітьми, не доведи Господь. Та хіба вона одна? Всі ми, солдатки, знаємо, які багачі добрі до нас, бідняків. І ми, батюшко, не хочемо так більше жити. Перед Богом ми всі рівні, і багаті, і бідні, так нехай же і на землі. Буде така ж рівноправність. Якщо діти багачів їдять білі пироги, то нехай і наші діти покуштують булочки. А то Софія і зараз собаку котлетами годує, а ми дітям нашим по шнурочку хліб одміряємо. А скільки їх померло за цю війну? З голоду пропадали діти. А хто нам допоміг? Ніхто. І не допоможуть нам багачі. А допоможуть ради. Хай там будуть і навчені люди. Вони навчаться потім. Але всім заправляти повинні наші люди, бідні люди, ті, хто трудиться. Вони добре знають, що таке гори і злидні. Всі гуртом ми будемо боротися за те, щоб нам краще жилося, щоб перестали так часто носити маленькі гробики на кладовище. І далі Марина не змогла говорити. Голос її затремтів, кінчиком хустки вона витерла сльози, що несподівано набігли їй на очі. «Що ти, Марино, кріпися, хіба можна?» – шепнув їй Кузьма. Він був гордий за свою дружину. Он скільки їх солдаток зібралося на Майдані, а жодна з них не відважилася виступити перед народом. А Марина виступила і так складно говорила. Він провів дружину з трибуни ласкавим, люблячим поглядом і вже потім заглянув до списку. На черзі був Лук'ян, без Сали. Не чекаючи, поки Кузьма надасть йому слово, він вийшов на трибуну, зняв картуз, широкою долоною витер спітніле обличчя. «Коли послухаєш ось таких солдаток, як Марина, так просто бери мішки, іди в свої засіки і не сипай їм крупчатки, бо вони теж хочуть їсти білі пироги. Тепер, мовляв, воля і рівноправність. Народ, можна сказати, в основі захитав монарший трон. Скинув царя. Забрав поміщицькі та монастирські землі. Все це так. Але хто дав право будь-кого відбирати його труд? Хіба ми багачі? Заважаємо вам теж стати багатими. Ми зуміли розбагатіти. І ви багатійте, якщо, звичайно, зможете. Правильно я кажу, граждани. Звернувся Лук'ян до своїх прихильників і однодумців, але несподівано натрапив на розлючену відсіч слобідської бідноти. Ти грабіжник! Скільки солдатських наділів захопив! Скільки солдаток скривдив! Повний двір коней! Та хіба ж в нього тільки коні, а корови, а свиня, а вівці? Поміщиком став. На сльозах наших та на горі нашому своє багатство нажив. А хто ж вам заважає наживатися? Огризнувся Лук'ян, злобно глядаючи бідноту. Зумійте і ви. Спробуйте. А ми подивимось, що у вас із того вийде. Тільки я скажу,
не під силу вам такий розмах, надірвитесь, еге! Для великого діла квітливість потрібна. Тоді я перед тобою навіть шапку скину. Ось тут кричать різні. Грабував, мовляв, наділи солдатські. А спитайте їх, солдаток, хіба не давав я їм хліба чи пшона, картоплі? Давав. Завжди давав, не відмовляв нікому. Як павук обплутував їх своїми сітями. Адже ти шахрай. Ти землю в мене забрав? Кажи, забрав? Я не шахраював. І ти мене такими словами не ображай. Я все робив законно, маю бумаги. То був царський закон, а тепер ми свої закони встановимо. Ні, громадяни, помиляєтеся, такого права вам ніхто не давав. А ми у тебе й питати не будемо, хіба ти людина? Хіба в тебе є совість? Вовк ти, а не чоловік. Розкажи краще народові, як розпутничав у Софійному домі. І про сторожку, адже там теж гульбище влаштовував. Це до справи не стосується. Баба є, баба, що з неї спитаєш. А нам тут треба вирішувати державні справи. Правильно я кажу, граждани? Знаємо тебе, досить. Злазь з трибуни. Не заважайте йому, тепер свобода слова. Говори Лук'яну Іванову, чув. А ми не хочемо його слухати. Ми, жінки, не хочемо бачити його поганої морди. Чуєте, яким він тут добрим прикидається? Завжди давав, не відмовляв нікому. А потім за той нещасний пуд картоплі працюєш так, що сіль над тобі виступає. Глитай, куркуль, кропивця! Лук'ян ще трохи постояв на трибуні, слухаючи скривджених ним жінок, а потім не витримав, плюнув з досади. Сороки без хвості слова не дадуть сказати. Молодиці, гляньте, та він ще й плюється. Злазь з трибуни, злазь, а то ми тебе стягнемо звідти самі. Розпусник, глитай, хапайте його, жінки. На трибуні з'явився метелик. Його поява була такою несподіваною для Лук'яна, що він розгубився. Похапливо одягнув свого картуза і, кліпаючи рудими віями, занімів одразу. В Лук'янових очах спалахнув такий страх, наче він чекав, що ось зараз метелик розмахнеться і з усієї сили вдарить його кулаком просто в обличчя. Але всі чули, як метелик, дивлячись Лук'янові просто у вічі, спитав. «Бумаги, кажеш, у тебе маються? А яку ти мені бумагу покажеш? Яку даси відповідь? Навіщо дружину мою занапастив?» «Вона стріляла в мене. Я 2 місяці пролежав у лікарні, я міг померти, я...» І Лук'ян лякливо позадкував до сходів, що вели з трибуни. Хтось з натовпу погрозливо вигукнув: «Бий його в потилицю, бий!» Але метелик стримався, не вдарив. Давня драма, про яку майже забули в Слободі, раптом постала в пам'яті слободян. Бачили люди, як метеличиху одразу ж після суду відправили стражники до повітового міста. Багато було тоді різних чуток, розмов, щирого співчуття солдатці, навіть сліз. Але минали дні, і нові події заступили в пам'яті людей метеличиху та її сина, що пропав безвісті. А сьогоднішня несподівана зустріч метелика з Лук'яном – воскресила минуле, нагадала людям про велику кривду і несправедливість, що їх вчинили слобідські верховоди солдатці. Люди з жадібною цікавістю чекали, що ось зараз метелик почне розповідати їм про сину, і вони дізнаються, чи жива вона, де відбуває покарання, чи скоро повернеться додому. Але метелик кілька секунд стояв на трибуні з пониклою головою. Тисячі очей стежили за ним,
розуміючи його хвилювання, яке не в силі він був одразу перебороти. Це хвилювання мимоволі передалося багатьом людям, що добре знали його, і воно викликало в їхніх серцях жалість до солдата і співчуття. Але ось метелик хитнув головою, наче скинув з плечей важкий тягар. З воложеними очима глянув на Майдан, де було стільки знайомих, добрих облич. Є правда на світі, але є і кривда, почав він. Я цілував хрести Євангеліє, приймаючи як воїн присягу. 3 роки сидів в окопах, був поранений. Чому, спитаю я вас, товариші солдати, ми кров'ю своєю поливали далекі галицькі поля? Та тому, мабуть, що куряча сліпота заважала нам бачити правду. Темнота наша, відсталість. І тут аптекар Лякін правий. Але вилікували нас не таким способом, як лікували від курячої сліпоти жінку і її сусідки. Революція розкрила нам очі. І ми побачили, зрозуміли, де наші справжні друзі, а де закляті смертельні вороги. Ану, підніміть руки! У кого Лук'ян Безсалий відібрав землю за борги? В десятки рук підвелися в ту хвилину над головами, згомонів народ. Усіх грабував, нікому не давав пощади, навіть сиріт не жалів. Аби по закону брав, у нього на землю бумаги є. Попробував було заступитися за брата Трохим Іванович, але цим заступництвом тільки викликав ще більше обурення солдаток. «Це теж не кращий за свого брата!» – кричали вони, розмахуючи перед ним руками. «Скільки маєш прибутків з бакалійної крамниці? Ну, вийди на трибуну, скажи усім людям, як обмірюєш та обдурюєш нас! Тихше ви, баби, оратора не чути!» «Он скільки людей ним пограбовано!» – продовжував метелик. «Так що ж нам дивитися на таких павуків? Чого ждати? Кого боятися?» Я так думаю, не витрачаючи часу, треба організувати ради і одібрати все, що такими людьми пограбовано у народу. Наче рій загудів Майдан. А виступ метелика страшенно обурив слобідських куркулів та крамарів. «Жени його з трибуни, не хочемо слухати, геть! Самоуправнича ти задумав, мабуть на фронті таким розумним став». «Розхрабрився! Відбирати! Як це так відбирати? Що ж це таке, панове, починається?» «Панів тепер нема! Панам по шапці дали і вам дамо!» «Чули? Та що ж це справді робиться? Закликати народ до розбою!» Метелик почекав, поки затихли трохи вигуки багачів, і так само різко і сміливо продовжував. «Так, ми будемо відбирати награбоване, забране у народу. І хочете ви того чи не хочете, а ми, солдати, тепер почнемо господарювати по-своєму. Землею буде володіти трудовий народ. А коли здумаєте чинити опір постановам рад, силою візьмемо. І може трапитися таке, що пролється кров. Ми цієї крові проливати не хочемо. Але якщо треба буде, знайте, граждани, буржуї, ми ні перед чим не зупинимось. Ми і зброю знайдемо». Метелику більше не дали говорити. Здійнявся неймовірний галас, крик, лайка, з багачами сперечалася біднота, виблискували ненавистю очі, наливалися кров'ю обличчя, стискалися кулаки. Метелик не залишив трибуни. Він іще не сказав усе, що хотілося йому сказати, і зачекавши, схвилював. «Мав я невелике господарство, землю. Де вона, моя земля? Забрав її Лук'ян. Мав я дружину. Хороша була в мене дружина. Хто її занапастив? Хто віддав їй добру, чесну труженицю до тюрми? Лук'ян і Софія Ізарова віддали. Вони за це мусять відповідати. На їхній чорній совісті цей гріх. Недавно я дізнався. Дружина моя в тюрмі померла». Затремтів у метелика голос, але не схилив солдат голови. Не замовк, а гарячі слова його линули над Майданом, хвилювали своєю правдивістю серця таких же, як і він сам, трударів.
Я повернувся додому з фронту, до спорожнілої хати. І що ж мені тепер робити? Може, в найми найнятися до Лук'яна? Чи може одягнути на плечі торбу та піти з сином по дворах милостину збирати? Ні, не піду я з торбою, а хочу одібрати все, що забрано в мене, і почати нове життя вільне. Сили в нас є, господарювати ми вміємо. Хай живуть ради солдатських, робітничих і селянських депутатів. Геть буржуазний уряд! Хай живе вождь робітничого класу і всіх трудящих Ленін! Метелик зійшов з трибуни. Але багачі довго не могли заспокоїтися після його виступу. А вони стояли окремою групою і дружно аплодували, коли виступали аптекар Лякін та чорносотенець Піп Віталій. А виступ же Метелика особливо їм дошкулив. «Дивовижно! Неймовірно!» – обурювався в колі своїх однодумців аптекар Лякін. «Вони, чи бачите, погрожують нам?» «Дес? Погрожують застосуванням зброї!» «І хто? Хто?» – запитую. «Метелик! Простий, чи бачите, солдат мені, освіченій людині, сміє погрожувати!» «Що ж це діється, панове? Я відмовляюся розуміти!» «Сьогодні вони підуть до вас у дім, а завтра до мене. Все добро заберуть, і я повинен мовчати». «Це, чи бачите, варварство, справжнє варварство, Лук'яне Івановичу!» Не вгамовувався аптекар. «Збунтована чернь! Для них потрібні, чи бачите, добрі нагайки, або краще кулі, козачі кулі, дас, як у 5-му році!» «Ти, аптекарю, помовч! Кулі ми бачили на фронті! Коли нас не злякаєш, а за такі розмови, дивися, хлопців гукну, ми швидко з тобою впораємось!» Лякін зніяковів і, поправляючи на носі пенсне, почав викручуватись. «А я нічого. Чи бачите, зараз свобода слова, я можу свої думки висловлювати, як мені хочеться». «Висловлювати можеш», – сказав похмуро солдат. «А страхати нас не смій, зрозумів?» Лякін, здригнувши плечима, замовк. Але не міг замовкнути Лук'ян. «Як він на мене визвірився, Метелик оцей! Землі його забрав! А що ж мені було робити, коли його дружина заборгувала, а віддавати нічим, взяти в неї нічого, крім земельного наділу? Я по закону судом одібрав, і ти не погрожуй мені! Я не сполохливий, за себе постояти завжди зумію!» Широкою долоною витер спітніле обличчя. «Наче ми заважаємо їм багатіти. Багатійте й ви, хоч подавіться!» «А ти ж не подавився. Он як розжирів на добрих харчах», – сказав худенький, виснажений солдат, сміливо дивлячись Лук'янові в примружені очі. «Злобна ти людина. Ну нічого, дай строк. Зламаємо і тебе. Цар більшу силу мав, а із царем упорались. Упораємося і з вами!» Лук'ян, стиснувши кулаки, ладний був кинутися на солдата, та за руку його своєчасно схопив більш обережний Трохим Іванович. «Лук'яне, ти що? Біду хочеш накликати? Дивися, скільки їх! Одного зачепи, всі за нього горою стануть, зівнуть тебе одразу. Злі вони стали проти нас, дружні між собою». «Так, Лук'ян, дружні сволочі!» І одвернувся від солдата. «Я ось думаю...» Озираючись навколо, говорив бакалійник. «Крамниця в мене. Я буду торгувати, а вони прийдуть за горло мене брати. Це ж розбій. Це ж справжній розбій. Але коли вони тільки посміють...» Трохим Іванович раптом замовк. На трибуну вийшов бородатий чоловік. Бакалійник помітно зблід. А що, коли він почне зараз говорити про нього так само, як говорив Метелик про Лук'яна? Трохим Іванович не зводив з нього очей. На солдатові старенька гімнастерка, шаровари, картуз з потрісканим козирком, замість ноги дерев'янка. Це був Пиман Базалій. Його важко було впізнати, так він схуди постарів у тюрмі. Всі знали, що в кімнаті Софії Зарової знайшли забиту солдатку, а біля неї Пиманову стамеску. Дехто вірив, що Базалії позаздрились на Софії недобро. Люди, мовляв, вони бідні, їм потрібні гроші. Але більшість присутніх тут добре знала Пимана та його дружину. Особливо добре знали їх солдатки. Ніколи не могли піти Базалії на злочинство. Хтось інший забив солдатку. А хто саме? Судом не встановлено. Хоч і ходили свого часу вперті чутки, що солдатку випадково забив Трохим Безсалий.
Але то були тільки чутки, ніким не перевірені, ніким не підтверджені. Мабуть, не солодким було для Пимана тюремне життя, коли такою сивиною вкрилася його борода. Стояв він на трибуні, оглядав майдан, заповнений народом. Йому захотілося розповісти про фронт і про своє господарство, і про тюрму, де просидів він кілька місяців, будучи зовсім невинним. Що ж починати? Очі зайнялися гнівом. Пимон не міг уже сказати того, що хотів. Великим жиловим кулаком він посварився в бік багачів. «Смерть буржуазії! А наші рідні ради хай живуть!» І зійшов з трибуни. «Ось це коротко і ясно. Молодець, Пимон. Шкода, що мало сказав. Треба було б більше. Він скаже іншим разом». Кузьма Сукачов оголосив, що список ораторів вичерпано, і хотів уже було приступити до виборів солдатських і селянських депутатів, як підвівся на ноги Яків Македон. «Прошу слова». І пішов до трибуни, супроводжуваний дружніми порадами солдатів. «То як ви трясуни їх, буржуїв, гарненько! Покажи їм, що таке, фронтовики! Не дай бідноту скривдити, громи їх, а ми тебе підтримаємо!» Яків, легко піднявшись по східцях, зупинився біля самого краю трибуни. Сильний голос його було чути всім. «Товариші, правильно говорив тут Піп Віталій про моря крові і ріки сліз. Але я хотів би його спитати, чия то лилася кров на полях битв? Наша кров. Чиї сльози текли ріками? Сльози наших матерів, жінок і дітей? Ось і я хочу запитати. Заради чого пролито моря крові і ріки сліз? Заради чого гинули на полі брані найкращі сини вітчизни? А гинули вони заради наживи кривавого ката, царя Миколи Романова, що разом з такими ж, як і сам він, капіталістами, шукав для себе нових ринків, нових земель, щоб іще більше багатіти та наживатися. Ось вона яка справа. А ми, солдати, не знали їхніх планів і намірів. За довгу кишеню капіталістів клали голови солдати, проливали свою кров. Часом дощі, завірюхи, морози, а ти в окопі в драній шинельці захищаєш православну Русь. А насправді захищали мицачів та всяких паразитів, які сидять на шиї у трудового народу. А в тилу наживалася буржуазія. Лук'ян безсалий грабував солдаток, відбирав у них землю, а його сестра Софія багатіла на поставках для фронту. Солдатки, що працювали в її майстернях, одержували за свою роботу копійки, а вона загрівала прибутки тисячами. Правду, говорить Яків, наживалася Софія, це правда. Он як він її перчить, молодець. Не приворожила, значить, вона його ні зіллям наговірним, ні іншими чарами. А замолоду він же до неї залицявся, що замолоду не трапляється, та й не була вона тоді багачкою. Тихше, жіночки, хай же потім будете гомоніти, а зараз помовчіть, бо мені Якова не чути. А Яків продовжував. Знайшлася така людина, що знала про горе народу і про сльози матерів, вдів і сиріт. Ім'я цієї людини – Володимир Ілліч Ленін. Це він став на захист усіх знедолених. Ленін створив партію більшовиків, яка повела за собою робітничі класи селянства на битву з капіталістами та поміщиками. Ленін здружив робітничий клас з селянством. І в цій дружбі народилася ота сила, що розтрощить всіх наших ворогів. Трудовий народ любить Леніна. Любить більшовицьку партію, бо тільки вона єдина дбає за краще життя для трудової людини. Але за це ненавидять Леніна багачі. Зводять на нього всілякі наклепи. А Ленін – наш вождь і учитель. «А це його бачив, учителя свого?» Почувся насмішкуватий голос. Яків подивився в бік слобідських багачів, відповів.
Чи бачив я Леніна? Ні, не бачив. Але мені багато про нього розповідав на фронті Артем Черкашин. А солдати нашого полку добре знають Артема. Розстріляти його хотів син Безсалого, та не пощастило йому вбити брянського робітника. Втік Артем з-під розстрілу. Не знаю, де він зараз і чи живий він. Ми, солдати, пам'ятаємо все, що розказував він нам про Леніна. Цар Микола висилав Володимира Ілліча Леніна до Сибіру, а партія більшовиків, створена ним, жила, живе і житиме. Хай не думають слобідські багатії, що ми прийдемо до них з поклоном. Допоможіть, мовляв, керувати народом. У люди вчені, а ми голота неосвічена темна. Так, але ми хоч і темні, а дещо знаємо. Ми, солдати, знаємо, що від Гучкова, Родзянка та інших отаких тузів буржуазії добра нам не ждати. Чому? Та тому, що пан Гучков – крупний московський промисловець, домовласник. І, звичайно, він захищатиме не трудовий народ, а таких же капіталістів, буржуїв, як і він сам. А хто такий Родзянко? Запитав Яків, озираючи майдан, переповнений людьми, що жадібно слухали кожне його слово. Родзянко – власник величезних маєтків у Катеринославській губернії, поміщик, оборонець і завзятий прибічник політики самодержавства. То як ви гадаєте, куди він буде горнутися? До бідних чи багатих? Ясно, що до багатіїв душа його лежатиме. От так ми розуміємо цю справу. І хоч ми поки що не вчені, це правда, але будемо вчитися. Радянська влада нам у цьому ділі допоможе, а до вас кланятися не підемо, не діждитесь. Ми самі вас зігнемо в дугу, а почнете заважати нам будувати нове вільне життя, ми знищимо вас, як знищують скажених собак. Правильно, Якове, таких чортів глуши! Різко вигукнув безрукий солдат, дивлячись на оратора. Але Яків його не чув. Очі в нього горіли такою люттю, що притихли навіть багачі, прислухаючись до його слів, яких звучала тверда впевненість, непохитна воля. «Кого треба обирати депутатом? Може, Лук'яна чи його брата Трохима? Чи ученого аптекаря Лякіна, щоб він нам свого розуму трошки позичив?» «Так його гли!» Вигукнув знову той же солдат, і над майданом прокотився веселий сміх тисяч людей. «Навіщо кривдити людину? Позичить його трошки розуму, а він, дивись, почне в ліках помилятися». «Усему точку вдарив. Нашому Андрійовичу пальця в рот не клади, відкусить. Бувалий солдат. Наловчився наш Яків. В суперечках його не з'їбіш. Бачам спуску не дасть, вірний товариш». «Це неподобство!» Обурно кричав у своєму колі ображених аптекар. «Чи бачите? Я не торкаюся сіп. Навіщо ж він? Це обурливо, грубіян! Простий солдат сміє, чи бачите, ображати особу?» «Я думаю, – продовжував Яків, – обійдемося ми як-небудь без аптекарського розуму. Не можна обирати в депутати багатих. Багач буде тягти руку за багатого. А обирати треба бідних, тямущих людей. І тут я цілком приєднуюсь до виступу Марини Сукачової. Тільки бідних. І хай не страшить нас піп Віталій. Ми вже бачили на війні такі жахи, яких йому і у вісні не доведеться побачити. Слухать ми його не будемо!» «Стій!» – крикнув отець Віталій, багровіючи від задушливої злоби. При загальному мовчанні він зняв із себе позолоченого хреста і, високо піднявши його над головою, попрямував до трибуни. Люди, розступаючись, давали йому дорогу. Біля самої трибуни піп зупинився. Маленькі рухливі очиці його, сповнені гніву, зустрілися спокійним поглядом Якова. «Ти повстаєш проти Бога? Відповідай!» Завмер майдан в чеканні відповіді. «Я, отче Віталію, сумніваюся відносно Бога, але попам тепер я зовсім не довіряю. Та ще таким розпусним перелюбцем, як ви!» «А що, дістав?» Вигукнув безрукий солдат. Піп опустив руку з хрестом, пішов назад, червоний, мов варений рак. А Яків, дивлячись йому вслід, говорив: «Ви священник, пастир Божий, служитель церкви. Чому ж, виступаючи отут, з трибуни, ви не запропонували багачам поділитися своїм багатством з бідними людьми? А то що ж вийшло? Наприклад, у селі Покрівці. Поміщик вигнав на поле своє стадо і почав травити достиглий хліб.
Міліціонер запропонував припинити потраву, а поміщик йому відповідає: «Поки не скликані установчі збори, я хазяїн на своїй землі. Що захочу, то й робитиму своїм урожаєм». «Наволоч!» – почувся з натовпу чийсь обурений голос. «У шиї його гнати, а хліб народові! А хіба він один такий? В інших повітах теж поміщики не кращі. Забороняють селянам косити траву, підпалюють скирти необмолоченого хліба, вирізують худобу, намагаючись голодом задушити революцію. Дурні не розуміють того, що задушити революцію неможливо, бо дуже багато народної крові за неї пролито. А ви тут, батюшко Віталію, почали розповідати заповіді, і так у вас виходить, що не смій чіпати багатого, бо блискавиця спалить твій дім, і страшна хвороба візьме твою сім'ю. І все ж, як не старався застрахати нас, Піпі Віталій, а ми будемо діяти так, як підказує нам революційна совість. Софійну землю ми одібрали, заберемо монастирські і церковні землі, віднімемо награбовані Лук'яном солдатські наділи, будемо боротися за краще життя для всього трудового народу. Розправив могутні плечі робітничий клас, простягнув свою руку нам, трудящому селянству. З'єднались ми з ним навіки. В цьому єднанні наша спільна сила. Ми зметемо з свого шляху всі перепони, бо той, хто пізнав свободу, ніколи в житті не захоче втратити її. Народ, який розбив вікові пута рабства, знищив монархію. Народ, що скинув своїх плечей капіталістів, глитаїв, буржуїв. Хіба можна такий народ залякати? Ніколи в світі. Він сам буде страшний для всіх ворогів, які ще і досі мріють про повернення до старого життя. Насувається гроза, небувала гроза. Вона розмитає на своєму шляху все панство. І ви, багачі, бійтеся! Ми нові заповіді встановимо, такі заповіді, яких вам не знати ні в Біблії, ні в Євангеліях. Їх висуває саме життя. Вся влада радам. Хай живе соціалістична революція. Хай живе вождь трудового народу Володимир Ленін. Пролетарі всіх країн, єднайтеся! Яків зійшов з трибуни. Ораторів більше не було, але останній виступ викликав найжвавіші суперечки. Весь майдан гудів, мов потривожений вулик, мелькали кулаки, злобно світилися очі, біднота, почуваючи за собою силу і підтримку революційно настроєних солдатів, сміливо наступала на слобідських багачів, висловлюючи все, що накипіло на серці, що лежало давньою образою на душі. Особливо ж розгорілися суперечки, коли почали висувати кандидатів у депутати. Але і тут біднота одержала перемогу. В Слободі було обрано раду солдатських і селянських депутатів, куди увійшли Яків Македон, Кузьма Сукачов, Костянтин Метелик і ще кілька чоловік слобідської бідноти. Наближалася північ, коли з мітингу розходилися по домівках слободяни. Ішли групами, жваві суперечки і бесіди чулися по всіх вулицях і провулках, а в будинку колишньої волості майже до ранку світилися вікна. Там відбувалося перше засідання, обраної трудовим народом, ради. «Дзвони! Як на Великдень! Усі дзвони!» – наказував батюшка Віталій дзвонареві, що виконував ще і обов'язки церковного сторожа. «Будній день, батюшко! Навіщо ж?» – здивовано спитав дзвонар, який добре знав усі церковні порядки. Але це запитання тільки розсердило отця Віталія. Суворо насупивши брови, він грубо крикнув: «Не твоє собаче діло! Виконуй!» Ображений дзвонар піднявся вузенькими східцями на дзвіницю, і через хвилину над Слободою попливли великодні передзвони. Люди, спиняючись на вулицях, позирали на церкву, хрестились, запитували одне в одного: «Що таке будній день, а так дзвонять? Може, архієрей приїжджає?» «Коли архієрей приїздить, тоді дзвонять у всіх слобідських церквах, а це ось тільки в одній». Закривалися крамниці. Торговці, одягнені по-святковому, йшли до церкви. Знаючи якусь таємницю, вони ретельно приховували її від слобідської бідноти. А з кожною хвилиною людей збиралося все більше. Новій чумарці у наваксованих чоботях прийшов сюди Лук'яни з сином. На підносі, застеленому вишиваним рушником, з яскравим написом «Ласкаво просимо», лежав рум'яний коровай і стояла сільниця, доверху наповнена білосніжною сіллю. Весь сяючий і вдоволений, Лук'ян люб'язно вітався з багачами, висловлював їм свої думки, не боячись, що його може почути біднота.
Діждалися нарешті. Кажуть, учора німецьке військо захопило Богодухів. Далекувато доведеться нам іти, та нічого, це легше, ніж терпіти більшовицьких комісарів. Усі повтікали, жодного не лишилося в слободі. Це ще невідомо, чи всі. Може, хто і застався? Знайдемо, сказав упевнено і погрозливо Лук'ян. Все одно знайдемо, від нас нікуди не сховаються. Німців збираємося зустрічати, а хто знає, може... З'явився Піп, і Лук'ян спитав: «Батюшко, наші всі вже зібрались, значить, можна йти?» «Можна, благословляю». Багачі посунули до церкви, і за кілька хвилин винесли звідти корогви, ікони, хрести. «А ти, Трохиме Івановичу, чому ж не взяв ні корогу, ні ікони?» – спитав у безсалого якийсь крамар. Трохиме Іванович, взявшись за груди, охаючи, присідаючи, відповів: – «Слабий я став на серце, і ноги в мене теж слабі. Брат Лук'ян іде, а я вже побуду вдома». «Боїшся? Гадаєш, вони повернуться, більшовики?» «Чого ж мені боятися? Я поганого нічого їм не зробив. А ждати мені їх навіщо ж? Від них тільки клопіт один, живеш як на вулкані». Трохим Іванович замовк, боязко озираючись на каліку солдата, що підійшов до них. З цікавістю, оглядаючи корогви та ікони, солдат спитав: «Куди це вони збираються?» «Німців зустрічати». «Німців?» Здивувався солдат і, пробурмотівши лайку, пішов собі далі, спираючись на милиці. Трохим Іванович якийсь час стежив за ним. «Гадай, що у нього на думці? Ходить ось так, до всього приглядається, прислухається, а потім, коли повернуться совєти, він тут, як тут, все їм і викладе. Ні, треба помовчати. Час ненадійний. Ще невідомо, чи я візьме. Життя тепер, мов, картярська гра. Або виграв, або програв. Ні, вже краще я буду собі осторонь стояти, так воно буде спокійніше. До всього треба придивитися гарненько». Трохим Іванович дійсно став зараз дуже обережним. Німців зустрічати він не піде, як не пішов би зустрічати і комісарів. Що йому? Хіба життя не миле? Трохи осторонь стояла олімпіада з лісником Мефодієм. Кажуть, немов би надвечір до слободи війдуть німці. Правда чи брешуть? Живу в лісі, мов той відлюдок, нічого не бачу, нічого не знаю. «Може, і будуть», – відповіла Олімпіада. «Тільки відчуваю я, добра від них нічого ждати. Це ж вони зустрічати їх ідуть». «Ідуть». «Так». «Ну що ж, хай зустрічають. Тільки коли б не довелося їм розплачуватися потім за цю зустріч», – сказав Мефодій, дивлячись на урочисто радісні обличчя багачів. Чекали на отця Віталія. Ось він з'явився нарешті з вівтаря, облачившись у великодню ризу. «Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа!» – перехрестився Піп, і замелькали руки багачів, розмашисто описуючи хрести. Молебства не було. Дорогий час не можна витрачати даремно. Вирушили в далеку путь. Лук'ян, несучи на блюді коровай, віддавав останнє розпорядження синові Терешкові. «Доглядай за господарством! Не покладайся ні на кого з наймитів. Сам давай усьому порядок». «Добре». І Терешко, перехрестившись, поцілував ікону, став осторонь. Дзвони не замовкали ні на хвилину, і це надавало процесі ще більшої урочистості. Дивлячись на ікони і корогви, побожно хрестилися жінки. Дехто з чоловіків приєднувався до процесії, але, дізнавшись, куди йдуть багачі, спочатку відставав, а потім
спинявся біля якогось двору і довго стояв з непокритою головою, дивлячись, як розмірено погойдувалися над натовпом корогви, як вигравало на них у промінні сонця майстерне шитво з золота і срібла. Трохим кудись зник. Олімпіада поверталася додому сама. Догнав її лісник Мефодій, пішов поруч. Вона чекала, що він заговорить з нею про німців. А лісник раптом завів розмову про молоді літа. «Пам'ятаю тебе дівчиною, Олімпіадо. Красива ти була, здорова, та не в добрі руки потрапила. Суворий у тебе чоловік. Сумно посмерталися. Чоловік, ти повіриш, Мефодію, скільки років з ним прожила, а щастя і остілочки не зазнала. Все життя як наймичка в нього живу. Коли молодість проминула, не помітила. А скільки разів він дорікав мені батьками. Жебраки, каже, вони в тебе. Ти повинна мені ноги цілувати за те, що я з тобою такою біднячкою дружився. І ти гадаєш, не примушував він мене? Бувало, нап'ється десь. Прийде додому п'яний, роздягну його, покладу в ліжко. А він мені ногу тиче, цілуй. Ой, настраждалася я з ним. А як він мене бив? Худобу так не б'ють. І на подвір'я виганяв босу на сніг, і душив мене. Тільки я все мовчала, кому скажу, хто допоможе. Трохи легше стало жити, як ото, ми, пам'ятаєш, депутатів обрали. Голосувала я тоді за солдатів, прийшла додому, накинувся на мене Трохим. Ти мені дружина чи наймичка? А я на нього дивлюся, не розумію, що він хоче. Уб'ю, кричить. Та як упіймав за коси, як почав гатити кулаками в спину, в груди. Пролежала я ніч уся побита, змучена, живого місця на мені нема. Куди не доторкнувся, скрізь болить. Але все-таки пішла вранці до Якова Македона. Розказала йому усю правду. Допомогли мені ради. Викликав його Яків до себе у волость. Був ще там Кузьма Сукачов і Пимон Базалій теж був. Про що вже вони говорили з Трохимом, не знаю. А тільки після того вже він мене більше не займав. Лаєтесь, лається, а вдарити не сміє. А тепер знаю, німці прийдуть і знову мене битиме. А дивися, Олімпіадо, що то воно за вершники? З глухої вулиці з'явилася група червоноармійців. Один з них, відокремившись від товаришів, крикнув їм у слід. «Їдьте, я вас дожену!» І він завернув коня до Олімпіади. Це був боєць років 18. Голубі очі його тьмяніли. Відчувалося, що в нього паморочиться голова, але він, переборюючи біль і втому, міцно тримався рукою за луку сідла, щоб не впасти. З-під околиша старенького картуза виднівся селянський рушник, наскрізь просочений кров'ю. «Скажіть, у Слободі аптека є?» «А ось, через два будинки, третій аптечний, на ньому і вивіска є». Затуманеними очима глянув боєць уздовж вулиці і, не побачивши, очевидно, ніякої вивіски, смикнув за повід коня, поїхав собі далі. «Прости б його, поранений», – сказав Мефодій, жаліючи хлопця, мов рідного сина. «Молоденький, зовсім ще підліток, давай допоможемо. Сам він, мабуть, не злізе з коня, ослаб. Бачиш, яке обличчя в нього? Ні кровиночки». Раптом боєць, не доїжджаючи до аптеки, хитнувся в сідлі і, не втримавшись, звалився на землю. Одна нога його застряла в стремені. Розумний кінь одразу спинився. Мефодій з Олімпіадою підбігли до вершника. Він був непритомний. Лісник швидко звільнив із стремена його ногу, розстебнув комір гімнастерки. «Я ж дивлюся, блідий він, блідий як смерть», говорила перелякана Олімпіада, не знаючи, що їй робити. «Мабуть, крові багато втратив. Боже мій, невже він помре? Допомагай мені», сказав діловито Мефодій. «Ми його піднімемо». Червоноармієць застогнав, розплющив очі. «Чого ж ти, хлопче? Сказав би, допоможіть, мовляв, погано себе почуваю. Хіба ми чужі? Не розуміємо. Ну, клади руку на моє плече, тримайся. Зараз аптекар зробить тобі перев'язку». Олімпіада квапливо розчинила двері, боєць з тривоги оглянувся на коня. «Прив'яжу, не турбуйся, нікуди твій кінь не дінеться. Себе рятуй». Пахло ліками,
Мефодій посадив бійця на дивані, але той, здавалося, погано розумів, де він знаходиться і що з ним тут збираються робити. Очі його тьмяніли, а обличчя ставало все блідішим. Погано йому. «Я, чи бачите, не лікар, я аптекар. Моє діло – виготовлення ліків. Але я постараюся надати можливу допомогу. Не поспішаючи, Лякін дістав із шафки йод, марлю, вату. Тільки ви обережніше, адже боляче. Олімпіада не могла дивитись на тонкі й довгі, мов у піаніста, пальці, що поралися біля рани. Лякін швидко і грубо зірвав з голови пораненого скривавлений рушник, і боєць, застогнавши, знову знепритомнів і повалився Мефодієві на плече. Аптекар змазав свіжу рану йодом, забинтував голову, дав понюхати нашатирного спирту. Поранений прийшов до пам'яті. От і добре. Тепер йому буде легше. Правда, тобі вже краще? Спитала Олімпіада, дивлячись на юнака ласкавим поглядом. Спасибі вам, прошепотів боєць, жадібно хапаючи спраглими губами повітря. Води. Мефодій взяв з підвіконня картуз, обережно надів його на забинтовану голову. Лякін тільки тепер помітив п'ятикутну зірочку, на якій вже потріскалася і повідпадала червона емаль. Кілька секунд стояв, немов би заціпенілий. «Червоноармієць!» І очі аптекаря раптом звузилися у дві гарячі і злі щілинки. Але цього не помітили ні Мефодій, ні Олімпіада, ні тим більше поранений. «Як же ти потрапив у Слободу?» – допитувався Лякін. «Звідки ти? Хто такий?» «Розвідник я. Води. Одну хвилиночку». І аптекар вийшов до другої кімнати, але швидко повернувся із склянкою води, яку і передав тут же бійцеві. Хоч і тремтіла рука в розвідника, та він не розхлюпав, а випив воду з жадібністю всю до краплі. Лякін, поправляючи на носі пенсне, стежив за пораненим і загадково посміхався. «Піду», – сказав розвідник і підвівся на ноги. «Дякую вам за перев'язку». Мефодій хотів був підтримати пораненого, але юнак одвів його руку. «Нічого, батько, я сам». І, посміхаючись, подякував ще раз аптекареві, вийшов на вулицю, сів на коня, махнув рукою. «Прощавайте, матусю, прощавайте, батько. Якщо знову доведеться побувати в Слободі, то, може, зустрінемось? Ви як рідні, ніколи не забуду». Тепле почуття прокинулося в душі Олімпіади до цього невідомого їй розвідника, у якого, певно, десь залишилася мати. Вона жде його повернення і, мабуть, гаряче молиться Богу за його здоров'я, як молиться вона, Олімпіада, за здоров'я свого Сашеньки. «Прощай, хлопче», – сказав Мефодій. «Може, таки і справді знову доведеться побувати в нашій Слободі. Заходь тоді до лісової сторожки, дорогим гостем будеш». Кінь, відчувши на собі вправного вершника, рвонув з місця одразу в галоп і швидко зник за рогом вулиці. «Допоміг, спасибі йому, зробив перев'язку, і ти глянь, зразу ожив хлопець». Не бачила Олімпіада, та бачив Мефодій, повертаючись до лісової сторожки, як, виїхавши за Слободу, вершник розривав на собі одежу. Отрута, що їй дав випити аптекар, почала діяти. Боєць кликав на допомогу товаришів, але їх поблизу не було. Упав юнак на землю, а біля нього стояв вірний кінь і спокійно вискубував придорожню траву. Навкруги лежало поле, місцями ще вкрите снігом, а далеко на шляху маячила процесія багачів, що йшли зустрічати з хлібом і сіллю німецьких окупантів. Безпам'ятного бійця лісник одвіз до Слобідської лікарні. Другого дня Мефодій Дробот вирішив провідати свого друга Македона. Андрій Степанович майстрував комусь стола і не чув, як скрипнула хвіртка, і на подвір'я зайшов лісник. У верстата валялися свіжі стружки і пахуча тирса. «Працюєш?» «Тю! Та звідки ти взявся тут?» Столяр, відклавши рубанок, вийнявши кисет, заходився частувати друга міцним самосадом. «Бачив, яка церемонія до Богодухова потьопала. Сам я не бачив, але дружина мені розповідала. Нічого, хай зустрічають.
Ненадовго у них цієї радості вистачить. Підійшла Македониха із гортком, подала той згорток Мефодію. Оце я приготувала тут білизну і пирогів поклала. Даси Якову. Ну що він там, не скучає? Передай йому, хай сьогодні навідається додому, бо одна хороша людина хоче з ним побалакати. Мефодій дивився то на Македониху, то на Македона, не знаючи, що їм відповісти. Ти що ж, Мефодію, мовчиш? Може, щось недобре трапилось? Говори. Нічого такого не трапилось. Я тільки хотів спитати, хіба Якова немає вдома? Ні, відповіла Македониха, бліднучи. Як же так? Він сам мені сказав. Позавчора це було. А вже ж позавчора. Та чи в нього мало справ? Може, до сусіднього хутора вирушив провідати друзів? Там майже всі слобідські депутати переховуються. Візьми з горток, Мефодію, передаси Якову, коли повернеться. Ти вже пробач за клопіт, але хай таки наш син у тебе перебуде цей час. Адже Якова, сам знаєш, залишили для зв'язку. Знаю. Але не турбуйтесь. Все буде гаразд. Чув я, німці далі нашої слободи не підуть. Там уже російська земля, вони поневолюють тільки Україну. Та я так скажу, нічого в них не вийде. Подумай сам. Хіба можна отакий великий народ, як наш, поневолити? Землю селянин одержав, відберуть її в нього. А повернути землю поміщикові – це все одно, що живе серце вийняти з грудей у хлібороба. Може, доведеться і нам, старикам, за зброю узятися? Як гадаєш? Треба буде, то візьмемось. Усьому свій час. «Тільки мені здається, не залишать нас у біді російські брати», – сказав упевнено Македон, насипаючи на газетний папір самосаду. Мефодій незабаром пішов. Хоч з півночі дув вітер, і невеликі калюжі по дорогах вкривалися крижаною коркою, але з ярів, з лісу безупинно дзюркотіли талі води, збігаючи до Ворскли. Річка вийшла з берегів, залила низини, сіножаті, прибережні сади. – У заводях плавали гуси і качки. Біля кузень невеликий гурт зівак жадібно стежив за битвою двох гусаків. Тут же ходив рибалка з сіттю павуком, яку він закидав з берега в каламутну воду, вловлюючи дрібних гірчаків. На мосту юрба дітей і дорослих стежила за тим, як підпливали до дерев'яних сторожів великі крижини, підіймалися на залізні добре ковані хребти і з хрустом, розламуючись на них, пливли потім під міст. Діти кидали з мосту паперові кораблики і спостерігали, як несла їх швидко течія. Мефодієві теж закортіло глянути на повінь. «Бистрина! З такої води, напевно, не випливла б людина», – сказав він, озираючи широку вразливі річку. Тут же хтось із слободян згадав про торішній випадок, що трапився з Ковалевою донькою. «У такий ось час, ранньою весною, пішла на гуляння дівчина. Вже і північ на дворі, а її нема. Не спить мати, не спить батько, тривожиться, де забарилася дочка. Ідуть розшукувати до подруг. Подруги кажуть, бачили ввечері. Разом з нею пісні співали, танцювали, а потім вона додому пішла. Як додому? Дома нема. Скрізь її шукали. До тітки в сусіднє село їздив батько, до брата їздив, але ніде дочки не знайшов. Минув тиждень. А потім один чоловік рибу ловив біля верб, як оце і зараз ловить. Закинув сіть, дивиться, а з-під куща лози визирають черевики. Скликав людей, вийняли з води труп, дивляться, а то Ковалева дочка. Чи покінчила самогубством, чи може хто силоміць штовхнув її в річку, так і не дізналися. А гуляв з нею Лук'янів син Терешко. Гуляв-гуляв, а потім покинув її. Та й почав з іншою зустрічатись. Ну, вона, певне, з горя і наважилася на таку страшну смерть. Бачиш, як кружить між палями.
Ото коли б потрапив туди, вважає одразу, що з білим світом розпрощався. Мефодій постояв ще трохи на мосту, а тоді пішов до себе в лісову сторожку. А коли відчинив хвіртку, одразу побачив на дверях замочок. Значить, Якова не було. А Яків у цей час блукав у лісі. Повертаючись із сусіднього села, куди ходив провідати товаришів, він відчув особливу втому. Кріпився з усіх сил, але хвороба брала своє, його трусило. І тільки, бо відтала земля прилипала до чобіт, і їх раз по раз доводилося обчищати палкою. У лісі ще зустрічалися видолинки з наросталим снігом, і тут же поряд крізь побуріли торішні листя, пронизуючи його наскрізь, тяглися до світла і тепла перші проліски. Дужче пригріє сонце, і гола земля вкриється ситою зеленню. Але невесняні квіти привертали зараз його увагу. Хотілося швидше добратися до лісової сторожки, лягти й заснути. Заснути. Напружуючи сили, Яків ішов знайомою дорогою, відчуваючи, як з кожною хвилиною втома зростала, туман застилав очі, все дужче паморочилась обважніла голова. Відпочити. Треба відпочити трошки. Над дорогою помітив зрубаного дуба. Валялися свіжі тріски, а від пенька ріс іще один дубок, на який зручно було опертися спиною. Трошки. Хвилин з 10 посиджу, а тоді знову піду далі. Думав він, простуючи до пенька. Сидіти дійсно було зручно. Яків заплющив очі. Над головою шуміли голими вітами дерева, і цей шум, знайомий з дитинства, був для нього звичним і приємним. Пахло перепрілим листям. Його збуджуючі й гострі пахощі нагадували про весну. У такий час занедужати. А що коли в мене тиф? Де ж я лежатиму у сторожці? А коли хто-небудь простежить, тоді і я загину, і Мефодія поставлю під удар. Ні, мабуть, пересплю ще одну ніч у сторожці, а вранці піду до товаришів. Вони переховають мене в надійному місці, доглянуть за мною. Яків відчув, як поступово в нього затихає головний біль, десь поблизу співає синиця. Він чує її спів, але йому не хочеться розплющити очі. Ось так він відпочине хвилин з 5 чи 10, а потім рушить далі. Може, краще не до сторожки, а додому, з'являється раптом думка. Стемніє, і піду додому, вирішує він. Перед очима постає образ ласкавої, доброї, безмежно люблячої матері. Вона доглядатиме за мною, поки я одужаю, а батько зуміє таємно викликати до мене лікаря. Ніхто про це не дізнається. Звичайно, краще дома лежати. Але тут же Яків згадує про німців. Знайдуться злі люди, викажуть ворогам. І тоді мені не буде пощади. Ні, ховатися вдома не можна. Та думка про матір приваблива, а домашній затишок такий приємний, що Яків уже в маренні говорить. Вона сховає, вона розумна. Нікого стороннього до мене не пустить. Я знаю, вдома краще. Додому піду. Якась пташина шмигнула повз Якова. Він почув легке шурхання її крил, але так само не розплющив очей. Потім, неждано-негадано, перед його зором постав пагорок, усійний лісовими квітами. А на тому пагорку з'явилася дівчина в простенькому платті з довгими косами, перев'язаними багряною стрічкою. Вона йде до нього, Якова, з великим букетом лісових квітів. Яків вдивляється, пізнає, біжить до неї назустріч з радісним криком: «Ніна, Ніна, Черкашина, як ти сюди потрапила?» Це вже було сновидіння. Надвечір знялася хуртовина. Могутні пориви північного вітру, налітаючи на голі крони дерев, гойдали їх, і над лісом стояв безперервний шум. Прокинувшись опівночі, Яків дуже здивувався, коли побачив знову зиму. Все побіліло навкруги. Снігові хмари вітер гнав на південь,
Незабаром небо прояснилось, і в ньому засяяли далекі холодні зірки. Як же це я? Заснув. Ще вдень заснув. А зараз ось ніч. Яків вийшов на дорогу. Під чобітьми рипів сніг. Сон не дав йому необхідної бадьорості. Навпаки, Яків відчув іще більшу втому. Єдине бажання володіло ним – якнайшвидше дійти до людського житла. Але не про Мефодієву сторожку думав він у ці хвилини. Йому жагуче захотілося бути у себе, вдома. Жар палив Якову щоки, і, мабуть, від того жару так хворобливо виблискували в нього очі, шуміло в голові. Раптом майже біля дороги він побачив людину і зупинився. Хто б це міг бути? І кого він чекає? Невже мене? Підійшов ближче, вийняв з кобури наган. Хто стоїть? Хто, питаю? Закричав Яків. Стрілятиму! Але людина навіть не поворухнулась. Її шапка і пальто були густо вкриті снігом. Застрелю! Знову пригрозив Яків і почав цілитись. З дороги, кажу тобі! З дороги! Прогримів постріл, віддавшись луною в лісових хащах. Людина продовжувала стояти так само непорушно на місці. Невже промахнувся? Подумав Яків, пильно вдивляючись перед собою. Зрозумівши нарешті, що то звичайнісінький терновий кущ, де окрема гілка, вкрита снігом, нагадувала собою людину, він жахнувся. Що зі мною діється? Він прискорив ходу, а потім побіг, гнаний якимсь внутрішнім, незрозумілим страхом, не випускаючи з рук револьвера. І знову спереду з'явилася людина. Це примусило Якова спинитися. Може перепочити трохи? Можна навіть поговорити з цим невідомим подорожнім, що блукає у таку пору в лісі. Яків, зігнувши горішину, сів на неї, а за кілька кроків від нього влаштувався подорожній. Він попросив закурити. Яків по голосу впізнав Гліба Калмикова. «Це добре, що я тебе зустрів. Ти мене проведеш додому. А то, знаєш, я погано себе почуваю. Голова болить, мабуть, у мене жар. Що це може бути? Як гадаєш, невже тиф? А ти, Глібе, куди йдеш? До товаришів? Я вже провідав їх, нічого, хлопці не журяться. А як німці? Ще немає їх в Слободі? Ну, будуть. Я так думаю, що будуть. І нам доведеться з ними воювати. Був у моєї матері. Кажеш, турбується. Прийду, я вирішив. Ось покуримо і підемо разом. Добре? А що ж Терень? Як він? Вдома з дідом Михеєм? Нема, пішов. Куди пішов? Хоче бити німецьких окупантів. Молодчина. А я в підпіллі збираюся працювати. Залишив мене волосний комітет. Гліб потягнувся до нього за газетним папірцем. Яків спитав. А чому ти вночі пішов до лісу? Мене шукати? Що ж я, маленький? Кажеш, німці в Слободі, і ти йшов мене попередити. Я так і знав, що вони будуть. Але все-таки я піду додому. Ти, Глібе, не соромся, ти бери. Тютюнець у мене добрий, бо оце у стригунах почастували товариші. Яків простягнув руку і відчув біль. Гострі глодові колючки вп'ялися в його пальці. І цей біль вивів його з маячного стану. Гліба не стало. А замість нього Яків побачив укритий снігом кущ. Поблизу нікого не було. Тиша. Яків швидко підвівся на ноги, сховав зброю, побіг далі. І зупинився перепочити тільки тоді, коли узлісся вже залишилося далеко позаду. Перед очима розляглося пустинне біле поле, за яким маячили рідкі вогники. Там Слобода. Пішов тепер поволі, не думаючи про те, що його можуть затримати на якійсь вулимецькій патрулі. Єдине бажання, єдина думка не виходила з голови. Швидше дістатися до рідної хати, лягти в чисте тепле ліжко і заснути. У засніженій шинелі і шапці Яків увійшов до Слободи. Вулиці були безлюдними, тільки на одній із них через дорогу пробігла собака і навіть не гавкнувши зникла в підворітті. Ось Софіїн будинок. Шмигнула біля нього висока постать, і, мов привид, непомітно щезла за хвірткою.
пригадавши Софійну розповідь, як і зрозумів, що то блукає тут пізньою порою Трохим Іванович. У вікнах її будинку темно. Очевидно, Софія вже спить. Яків поспішав, і чим ближче підходив до мосту, тим чіткішим ставав шум вируючої води. Час від часу тишу ночі прорізував хрусткіт крижин, що ламалися на залізних хребтах передмостових сторожів. Ось уже Яків вступив на міст. Звідси добре видно рідну хату. Тьмяно світилося в ній крайне віконце, освітлене лампадою. Ще мене кілька хвилин він постукає в шибку. Чуйна мати одразу ж підведеться з ліжка, відчинить йому двері. Але що то попереду? Якісь люди стоять біля поручнів, ждуть, очевидно, поки підійде ближче. Недобре передчуття примусило Якова спинитися в нерішучості. Повернути назад чи йти далі. Вагався недовго. Яків помітив у них за плечима гвинтівки, зрозумів, що це гайдамаки або ж німці. Вихопивши з кобури револьвер, він крикнув: «Стій! Хто йде?» Але раптом електричний ліхтарик яскравим пучком світла вдарив Якову в очі, засліпив його одразу. Він хотів було вистрілити, але несподівано трапилася осічка. В ту ж секунду щось важке торохнуло його по голові. Яків звалився на поміст, одразу втративши свідомість. Прийшов до пам'яті Яків у порожній хаті за ґратованим віконцем. Довго вдивлявся в те віконце, ніяк не міг розгадати, де він знаходиться. Чи це сон, чи це таки дійсність. По кутках рясніли густі плетива павутиння. На соломі валялося брудне лахміття. Яків пригадав нарешті, що це холодна при волосному дворі, де він колись бачив божевільну. До цього часу не забув, як, будучи ще першокласником, разом з іншими хлопчиками дивився ось у це загратоване віконце. На все життя запам'ятався образ молодої жінки з безумним обличчям і оголеним тілом. Намагаючись відчинити двері, нещасна дряпала нігтями стіни, підбігала до вікна і, дико вирячивши очі, погрожувала хлопчикам скривавленими кулаками. З того часу Яків не міг дивитися на божевільних. Вони викликали в ньому почуття неймовірного страху. Навіть ставши дорослим, кожного разу проходячи повз цей будиночок з увігнутим, заіржавленим дахом і запиленими шибками, він мимоволі пригадував навісну жінку. Йому ставало якось моторошно. І ось зараз сам потрапив у це жахливе приміщення. Холод пронизував його. Пригадалась учорашня ніч, невідомі йому люди, їх раптовий напад на нього. Хто вони, Яків не знав. Може, німці? Коли це так, тоді вони його, члена Ради робітничо-селянських депутатів, обов'язково розстріляють. Що ж, буду захищатися до останніх сил. Минав час, а до Якова ніхто не приходив. Підвівшись на ноги, він почав стукати у двері. Через кілька хвилин почулися кроки. До холодної війшов озброєний гайдамака в жупані і шапці жовто-блакитним верхом. «Ну, іди!» – наказав він, суворо штурхнувши Якова в спину стволом гвинтівки. «Куди йти?» «На допит! У волость!» Вхід до залу охороняли двоє вартових. У цьому залі свого часу відбувалося засідання першої в Слободі Ради солдатських і селянських депутатів. Тут намічалися плани робіт волвиконкому. «Прямо!» – командував гайдамака. Яків розчинив двері. За непокритим столом сидів німецький офіцер, а поруч стояв Олександр Безсалий. Він тримався так, наче бачив Якова вперше. А вони ж у дитинстві товаришували. Разом купалися у Ворсклі, разом ходили до сільської школи.
як і закінчив школу з похвальним листом, але той лист викрав Олександр, коли в Македоновій хаті нікого не було, забруднив чорнилом і через кілька днів підкинув у палісадник. І чомусь саме ця історія пригадалася зараз Якову. «Ваше благородіє», – звернувся Яків до німецького офіцера, – «вважаю свій арешт незаконним. Прошу звільнити мене негайно, інакше я буду скаржитися вищому начальству». «Ваше фамілія Македон?» – спитав офіцер, втупившись холодними очима в обличчя заарештованого. «Так». «Скажіть, фіре потель большевіський софет?» «Працював». «Кем фі роботель? Кто єсть?» «Депутат волосного комітету, мене обрав народ». «У вас нашли револьвер. Для чого вам нужен оружие? Бороться з німецькій армією?» «З обов'язку служби мені доводилося виїжджати в глибинні села, де часом діли бандитські ватаги. Зброя мені була необхідна для самозахисту». «Фі їздив для большевіцької пропаганда? Фі большевік?» «Я безпартійний». «Говорят, ви імель пулемет, фінтовка, бомби. Это єсть правда?» «Брехня! Ніякої зброї, крім нагана, у мене немає і не було». «Я вас могу освободить домой. Но єсть одно условіє». Німецький офіцер, посміхаючись, дивився на Олександра Безсалого. «Одно єсть условіє. Если за фас будет поручиться священник Виталий, аптекарь Лякин...» Офіцер запнувся, забувши третього поручителя. Допоміг йому Олександр. «Лук'ян Іванович Безсалий». «О, Лук'ян Іван Безсалий. Розповідай про своїх друзів, з якими ти працював у Раді», наказав Олександр, закурюючи папіросу. Яків нічого йому не відповів. «Фі не хотіть розказати нам о своїй союзнікі і друзя? Ми маємо повний список, но ми хотіли, щоб фі розказали нам, где єсть сейчас?» Німець вийняв записну книжечку і, глянувши в неї, продовжував. «Где єсть Кузьма Сукачов, Костянтин Метелик?» «У мене нема таких відомостей». «Ви знаєте, конечно, хто є ваші друзі, но ви їх жалели. Ви не хотіте нам сказати про...» «Ми примусимо тебе дати нам необхідні відомості», озвався знову Олександр, ображений тим, що Яків навіть не хоче з ним розмовляти. «Все ти про них знаєш, і все нам доповіси!» Яків, дивлячись у його примружені, гострі, мов жала очі, тихо, але рішуче сказав: «Сволота!» Олександр побагровів. Він ладен був цієї ж секунди кинутись на Якова, але, помітивши незадоволений погляд німця, стримався, закурив нову папіросу. «Ваше благородіє, я 3 роки був на війні, у мене простуджені ноги, мені важко стояти». Німець подивився на Якова, сказав: «Садітесь!» Яків не сів, а продовжував: «Я почуваю себе хворим. Я хочу, щоб до мене викликали лікаря, оглянули і відпустили додому». «Фі чувствуваль себя больной? Гуд. Ми позовем і к вам врача, і фі подумаль, хорошо? Гуд подумаль. Ми должны знать, где есть ваш союзник, ваші друзі, і тогда я гарантирую вам свобода». Якова знову відвели до холодної. Там він пролежав до вечора, голодний, навіть не дали води. Мучила нестерпна спрага. Лікаря не було, та його і не збиралися запрошувати до хворого Якова. Невідомо, хто сказав Македонесі про арешт сина. Не чуючи під собою ніг, вона прибігла до волості, благала Олександра дозволити їй побачитися з сином, але той категорично відмовив. Хотіла звернутися до німецького офіцера, так
Її не пустили до нього озброєні вартові. Куди йти, з ким говорити, у кого прохати допомоги і захисту? І тільки надвечір Македониха, згадавши про Олімпіаду, помчала до неї. Вона застала її вдома, розповіла про свої гори. Сидить мій Яків під арештом, просилася хоч одним оком глянути на нього, хоч одним словечком перемовитися з ним, не дозволили, не пустили. Ти не хвилюйся, не журися, Варваро. Я зараз попрошу сина, а він швидко все це влаштує, звільнить Якова з-під арешту. Сашенька мій нещодавно повернувся додому. Я зараз до нього зайду, адже вони з Яковом товариші, попрошу, обов'язково звільнить. Ходім зі мною, ти сама йому скажеш. Я вже говорила. Він не дозволив мені побачення. Спробую. Як же так? Хорошу людину під арештом тримати. Тоді ти посидь, а я сама з ним поговорю. Тільки не хвилюйся, не горюй, все буде добре. Олімпіада несміливо зайшла до синової кімнати. Хто знає, з якого часу, але вона стала ніяковіти, навіть трохи боятися свого Сашеньки. І коли він учора ввечері розповідав, як разом з німцями вішав комуністів, розстрілював їхні родини, Олімпіада з жахом дивилася на сина. Їй ставало страшно. «Невже це мій Сашенька?» – думала вона. «Вішати людей, розстрілювати беззахисних жінок, дітей, стариків? Ні, ні, мій син не міг такого робити, не міг». Вона відчувала, як її душу скував холод, як народжувалося в ній незрозуміле ще для неї самої почуття відчуженості до рідного сина, що став таким жорстоким і нещадним. Вона боялася цього нового почуття. Всіляко намагалася заглушити його, витіснити іншими світлими спогадами з його дитинства, що їх зберігала в пам'яті як найдорожчий і наймиліший її материнському серцю скарб. Але це їй не вдалося. Олександр, очевидно, не розумів переживань своєї матері, бо задоволено розповідав про численні випадки, коли він особисто арештовував комуністів, передавав їх потім для допиту і катування німцям. Олімпіада слухала те все, але дивилася на сина так, наче бачила його вперше. Її Сашенька, за здоров'я якого вона гаряче молилася вранці і ввечері, заради якого зважилася навіть на крадіжку грошей з чоловікової скриньки, якого нетерпінням ждала додому, він, її улюбленець, Сашенька, гарних людей віддає ворогам на катування, муку і вірну смерть. Бували хвилини, коли їй хотілося підійти до сина, обняти його, сказати: «Сашенько, послухай, матір, іди геть від них, поки не пізно. Кому служиш? З ким ідеш? Проти кого ідеш? Опам'ятайся». Але Олімпіада відчувала, що ці слова будуть марними. Не послухає він її. Якась стіна лягла тепер між ними. І не могла мати ніяк зрозуміти, звідки взялася в її сина отака ненависть до більшовиків. Що поганого зробили вони йому? Ніколи не забуде також Олімпіада недавнього випадку, коли, риючись у скрині, він знайшов червону стрічку, подаровану на мітингу Македонихою. Ця стрічка викликала в ньому скажену лють. Він порвав її на шматочки, глибоко образивши матір. Але вона тоді промовчала, стрималася, щоб не сваритися з ним, і покірно сприйняла його грубі дошкульні зауваження. «Не можна, розумієте, мамашо, не можна тримати в домі червоне шмаття. На мене можуть завітати німецькі офіцери, а через вас не хочу мати по службі неприємності, ясно? Прошу виконувати мої накази, мамашо, інакше буде погано». Він погрожував їй, і слова його опалювали материнське серце. Олександр розлючений пішов з дому, а вона, підібравши з підлоги шматочки шовкової стрічки, старанно заховала їх. Але куди сховати біль і образу? Олімпіада відчула, як гасне в її душі світлий образ сина. Колись ласкавий і ніжний, він особливо жалів матір і завжди ставав на захист, коли п'яний батько починав її бити. Не раз бачив хлопчик її сльози і, обіймаючи матір теплими рученятами, говорив: «Ось виросту я, тоді нікому не дам вас, мамо, кривдити, нікому». Виріс він, пішов на війну, став офіцером. І ось якою людиною повернувся до рідної сім'ї. Мати не раз намагалася з ним поговорити, але він відповідав їй скупо, неохоче, часто грубіянив
незаслужено ображав, але зате цілими годинами просиджував з батьком. Про що вони розмовляли між собою, Олімпіада не знала. І лише одного разу, і то зовсім випадково, вона почула, як чоловік збуджено розповідав про Пимона Базалія. «Як більмо в оці! Так для мене отой Пимон! Хто знає, що буде, але він живий свідок!» І голос його несподівано затих. Щільніше причинилися двері, не розібрала Олімпіада, про які справи домовлявся батько з сином. Але вона розуміла, щось лихе затівав Трохим Іванович проти Пимона. А що саме, дізнатися не пощастило. Олімпіада стежила зараз однаково за сином і батьком, намагаючись розгадати їхні задуми. Чужою, непотрібною ставала вона в своїй родині. Її зневажав чоловік, зневажав і син. А як ждала вона його повернення? З якою радістю кинулася йому на груди, коли він, переступивши поріг батьківського дому, спинився перед нею живий, здоровий.